Серія «Горизонти фантастики». Роджер Желязний. Книга четверта. Рука Оберона. Для Джея Голдмана. За дружбу та артишоки. Розділ перший. Яскравий спалах осяяння, домірний цьому дивному сонцю. Ось яким він був. Я бачив при світлі дня те, що раніше відкривалося мені лише в оздобі ясного блиску посеред пітьми. Лабіринт. Великий лабіринт Амбера. Викарбуваний на овальному скелястому виступі під над дивовижним небомор'ям. Я знав, завдяки внутрішньому образу, який пов'язував усіх нас, що цього разу він був справжнім. А це означало, що лабіринт Амбера був його першою тінню. Це означало, що сам Амбер ніколи не виходив за межі королівства Амбера, Редми і Тірна Нокта. А отже, місцина, в яку ми прибули, за законом першості і конфігурації, була справжнім Амбером. Я повернувся до усміхненого Ганелона. Його борода і скойовджене волосся вогнисто палали в безжальному світлі. «Звідки ти дізнався?» – запитав у нього я. «Корвіне, ти ж знаєш, у мене хист до розгадування таємниць», – відказав побратим. «Я пригадав усе, що ти розповідав мені про функціонування природи Амбера. Як його тіні та всі ваші війни відбуваються у світах? Я часто запитував себе, міркуючи про чорну дорогу, чи може щось відкидати тінь у сам Амбер. Мені спало на думку, що така річ мала би бути неймовірно базисною, потужною і таємною». Він вказав на краєвид, що розгорнувся перед нами. «Якось ця». «Продовжуй», – мовив я. Вираз Ганелонованого обличчя змінився, і він знизав плечима. «Отже, має бути шар реальності глибший за твій Амбер», – пояснив він. «Саме там і було скоєно зло. Ваш звір-покровитель привів нас у місце, яке видається саме таким. А ця пляма на лабіринті скидається на чиюсь бредну роботу. Ти згоден зі мною?» Я кивнув. «Мені радше не так сам висновок вразив, як твоя здогадливість», – відказав я. «Ти випередив мене», – визнав Рентом, що стояв праворуч від мене. «Але саме таке відчуття пройняло мене, м'яко кажучи, аж до кишок. Я вірю, що саме тут і закладений фундамент нашого світу». «Іноді чужинець може бачити речі краще, ніж той, хто є їхньою частиною», – зауважив Ганелон. Рендом зиркнув на мене, а тоді знову зосередив увагу на краєвиді. «Гадаєш, усе ще більше зміниться?» – запитав він. «Якщо ми спустимося і поглянемо ближче». «Є тільки один спосіб з'ясувати», – відказав я. «Тоді гайда ключем», – постановив Рендом. «Я перший». «Гаразд». Рендом спрямував коня праворуч, ліворуч, знов праворуч, довгою низкою серпантинів, що зигзагами вели нас уздовж кручі. Зберігаючи той самий порядок, що й увесь день, я поїхав за ним. Ганелон був останній. «Здається, наразі все стабільно», – гукнув нам Рендом. «Поки що», – відказав Натия. «А внизу між скелями якась розколена». Я нахилився вперед. Праворуч, на рівні овальної рівнини, зяяло жерло печери. Грот той розташувався так, що помітити його згори було неможливо. «Ми пройдемо доволі близько», – сказав я. «Швидко, обережно і тихо», – додав Рендом, видобуваючи меча. Я витягнув з піхов Грейсвайндір. А Ганелон на один поворот позаду мене дістав свою зброю. До розколини ми потрапили не одразу. Спершу повернули ліворуч і тільки тоді пройшли повз неї. Хоч до печери лишалося ще 10 чи 15 футів, але я почув з неї сморід, природу якого встановити не зміг. Коні або відразу допетрали, що й до чого, або ж були просто песимістами по життю. Тварини притисли вуха до голови, роздули ніздрі і тривожно заіржали, не слухаючись віжок. Однак щойно ми повернули і рушили геть від того місця, вони заспокоїлись. Паніка охопила їх тільки в кінці узвозу, коли ми наблизилися до пошкодженого лабіринту. Коні просто відмовилися підходити ближче. Рендом зліз із коня. Він дійшов до краю візерунка і завмер, розглядаючи його. А тоді заговорив, не озираючись. «З усього, що нам відомо», – мовив він, – «шкоди було завдано навмисне». «Здається так», –
– погодився я. «Очевидно також, що ми опинилися тут з певною мірою. Гадаю, так і є. Тож, трішки напруживши уяву, можна виснувати, що ми опинилися тут, або дізнатися, як було пошкоджено лабіринт, і що можна зробити, аби відновити його цілісність». «Можливо, який твій діагноз?» «А поки що жодного». Він рушив до периметру лабіринту праворуч, туди, де візерунок починав втрачати чіткість. Я вклав клинок у піхви і приготувався спішуватися. Ганелон простягнув руку і схопив мене за плече. «Я сам можу зробити це», – почав було я. «Але, Корвіне», – мовив він, незважаючи на сказане мною, – «здається, ближче до центру лабіринту є маленька невідповідність, щось, що не належить цьому місцю». «Де?» Він показав, і я простежив за його рукою. Біля центру лежав якийсь чужинний предмет. Патичок? Камінь? Зіжмаканий аркуш паперу? Сказати точно з такої відстані було неможливо. «Бачу», – відповів я. Ми злізли з коней і рушили до рендома, який до того часу вже встиг дійти до правого краю візерунка, і тепер розглядав збляклу ділянку. «Ганелон помітив щось ближче до центру», – сказав я. Рендом кивнув. «Я також це помітив», – відказав він. «Просто намагався вирішити, з якого боку краще підійти, щоби було зручніше роздивлятися. Мене не приваблює ідея блукати розбитим лабіринтом. З іншого боку, мені цікаво, на що я наражатиму себе, якщо спробую пройти з чорнілим краєм. Як гадаєш?» «Якщо блукатимемо тут рештками лабіринту, можемо втратити чимало часу», – мовив я на те. «Коли його опір домірний тому, що ми маємо вдома. А ще нас вчили, варто зійти зі шляху, як тебе спіткає смерть. План у мене такий. З лабіринту доведеться піти, щойно я сягну плями. З іншого боку, торкнувшись чорноти, я можу послати сигнал тривоги нашим ворогам. Тож...» «Тож ніхто з вас цього не робитиме», – втрутився Ганелон. «Я зроблю». А тоді, не чекаючи на відповідь, він стрибнув з розгону на чорну ділянку, пробіг аж до центру, доволі довго чекав, перш ніж підняти якусь дрібну річ, повернувся і рушив назад. За кілька секунд по тому він уже стояв перед нами. «То був ризикований вчинок», – мовив Рендом. Ганелон кивнув. «Але ви двоє досі стояли б і сперечалися, якби я цього не зробив». Він підняв руку і простягнув її. «Ну і що ви про це думаєте?» Ганелон стискав кинджал, що пронизував прямокутний, заплямований шматочок картону. Я забирав знахідку вдруга. «Скидається на козир», – мовив Рендом. «Так». Витягнувши карту, я розгладив зібгані краї. Чоловік, риси якого постали переді мною, здавався наполовину знайомим і, звісно, наполовину чужим водночас. Світле, пряме волосся, дрібні гострі риси, непомітна посмішка, тендітна статура. Я похитав головою. «Не знаю такого». «Дайте на поглянути». Рендом забрав у мене карту і насупився. «Ні», – мовив він через певний час. «Я також не знаю. Мені майже здається, що я мав би впізнати його, але ні». Тієї миті коні знову взялися виражати невдоволення, ще й набагато гучніше. Нам треба було лише трішки повернутися, щоб збагнути причину їхньої тривоги, адже воно вибрало саме ту мить, щоб вибовсти з печери. «Дідько!» – сказав Рендом. І я з ним погодився. Ганелон прочистив горло, а тоді виставив поперед себе меча. «Хто-небудь знає, що це?» – спокійно запитав він. На перший погляд та почвара видалася мені змієподібною через рухи і довгий товстий хвіст, який радше скидався на продовження довгого в'юнкого тулуба, а не на простий придаток. Вона пересувалася на чотирьох гнучких, наче гумових ногах, які, однак, завершувалися величезними стопами з лиховісними кігтями. Вузька голова із дзьобом похитувалася в різнобіч у ритмі рухів почвари, повертаючись до нас то одним, то іншим блякло-синім оком. Величезні крила, пурпурові і шкуруваті, тулилися з боків. Істота та не мала ні пір'я, ні волосся, але на плечах, грудях, спині і хвості її шкіру вкривала луска. Від вістря дзьоба і до кінчика хвоста її довжина перевищувала 3 метри. Рух тварини відлунював тихим дзенькотом, а на її горлянці я зауважив яскравий спалах.
Найперше, що спадає мені на думку, мовив Рендом, це геральдичний звір, грифон. Ось тільки цей екземпляр лисий і багряний. Точніше, не наш національний птах, додав я, витягуючи Грейс Вандір і затримуючи його вістря на рівні голови істоти. Бочвара викинула червоний роздвоєний язик, здійняла на кілька дюймів крила, а тоді опустила їх. Коли її голова хиталася праворуч, хвіст повертав ліворуч, тоді ліворуч і праворуч і ліворуч, занурюючи нас своїми рухами у напівгіпнотичний транс. Здавалося, її значно більше цікавили коні, аніж ми. Бочвара прямувала повз нас до місця, де тремтіли і перебирали ногами наші скакуни. Коли я став у монстра на шляху, він заревів. Його крила здіймалися й опадали, майоріли, наче пара невеликих вітрил, захоплена поривом вітру. Тепер він звівся на задні лапи і височив над нами. Здавалося, що він утумить, наче вчетверо побільше. Відтак створіння заверещало, і у вухах задзеленчав навісний, войовничий, чи то вигук, чи то виклик. А тоді воно різко опустило крила і злетіло, ненадовго здійнявшись у повітря. Коні зірвалися і побігли. Тварюка опинилася поза зоною нашої досяжності. І тільки тоді я збагнув, звідки походило подзенькування, і чим же була та яскрава штука на шиї у звіра. Монстр був прив'язаний, і довжелезний ланцюг зникав у печері. Точна його довжина негайно стала для нас чимось більшим, ніж питанням загальної ерудиції. Розмахуючи крилами, істота зашипіла, пролетіла над нами і впала. Щоби по-справжньому злетіти, почварі забракло простору для маневру. Повернувшись, я бачив, як зірка і вогнедишник відступали до дальнього краю овалу. Кінь Рендома, Яго, кинувся в напрямку лабіринту. Почвара знову зіп'ялася на ноги, розвернулася, неначе хотіла напасти на Яго, знову поглянула на нас і заклякла. Цього разу вона опинилася значно ближче, за 3-4 метри від нас. Схилила на бік голову, повернувшись правим оком, а тоді розкрила дзьоб і тихо захрумкала. «А якщо напасти зараз?» – запропонував Рендом. «Ні, зачекай. Щось не так у її поведінці». Доки я говорив, звір нахилив голову і опустив крила. Він тричі вдарив дзьобом по землі та знову поглянув увесь. Тоді склав крила за спиною. Хвіст двічі смикнувся, а відтак жваво захитався з боку на бік. Тварина розкрила дзьоб і знов закрумкала. Та мить спантелечила нас. Яго зайшов у лабіринт з боку з чорнілої ділянки. Пройшов 5 чи 6 метрів навскоси, а тоді, опинившись на лініях сили, потрапив у пастку біля запони, наче комаха, впіймана липучкою. Коли іскри охопили його, а грива здійнялася і стала дибки, кінь заіржав від болю. Тієї ж миті небо над нами потемніло, але жодної водяні хмари не з'явилися в небесах. Над нами зринуло бездоганне кругле утворення, всередині червоне, жовте біля краю, що оберталося за годинниковою стрілкою. Пролунав мелодійний передзвін, а за ним жахливе торохтіння черкітки. Яго борсався далі, спершу він звільнив праву передню ногу, тоді опустив її знову, щоб витягнути ліву, і дико заіржав. Іскри вже сягнули його чубка, і кінь струшував їх із шиї і тіла, наче краплинки дощу. Весь його силует охопило м'яке, олійне сяйво. Ревіння наростало, і маленькі блискавки заграли у серці червоної штуки над нами. Тієї миті мою увагу привернуло до ринчання. Багряний грифон прослизнув повз нас і став поміж нами й гучною червоною з'явою. Відвернувшись від нас, він скорцюбився, наче гаргулія, і взявся спостерігати за видовищем. Саме тоді Яго звільнив обидві ноги і став дибки. Сяйво і водоспад іскор надали його обрисам ефемерності. Можливо, тієї миті він і ржав, однак всі звуки поглинуло невпинне ревіння згори. Із грімкої хмари з виттям спустився вир, яскравий, осяяний, неймовірно швидкий. Він торкнувся коня, що стояв дибки, і на мить обриси тварини стали надзвичайно великими і так само нечіткими. А тоді кінь зник. Неначе бездоганно збалансована дзига. Вир на мить застиг на місці, а тоді почав змовкати. Вир повільно піднявся над лабіринтом на висоту людського зросту, а через мить
увібрався всередину настільки ж швидко, як і з'явився. Виття змовкло, ревіння стихло. Крихітні блискавки зблякли в колі. Вся конструкція вичахла та сповільнилась. Наступної миті вона обернулася на згусток темряви, а ще за секунду зникла геть. Куди б я не глянув, ніде не лишилося і сліду від Яго. «Не питай», – мовив я, коли Рендом повернувся до мене. «Я також нічого не знаю». Він кивнув, а тоді зосередив увагу на нашому багряному сусідові, який якраз задеренчав ланцюгом. «А з цим героєм що?» – запитав він, торкнувшись меча. «У мене складалося враження, ніби він намагається захистити нас», – сказав я, ступивши крок уперед. «Прикрий мене, я дещо хочу спробувати». «Ти впевнений, що можеш рухатися достатньо швидко?» – запитав він. «З твоїм боком». «Не хвилюйся», – сказав я, в рази завзятіше, ніж треба було, і пішов далі. Він мав рацію щодо мого лівого боку, де досі гоїлася і тупо боліла у відповідь на рухи ножова рана. Але правиця продовжувала стискати Грейс Вандір, і це був один із тих моментів, коли я щиро вірив у свої інстинкти. У минулому я вже довірявся своїм чуттям, і вони не зраджували мені. Просто іноді такий ризик видається цілком виправданим. Рендом рушив прямо і праворуч. Я повернувся боком і повільно випростав ліву руку так, неначе знайомився з чужим псом. Наш геральдичний друг підвівся і також повернувся. Він знову повернувся мордою до нас, ретельно розглядаючи ганелона, що стояв ліворуч від мене. Потім звір поглянув на мою руку. Він опустив голову і знову вдарив дзьобом об землю, тихо булькотливо хрумкаючи, а тоді підвів голову і витягнув шию. Хитнув велетенським хвостом, торкнувся моїх пальців дзьобом, а тоді все повторив. Я обережно поклав руку йому на голову. Помахи хвостом посилились, голова не рухалася. Я м'яко почухав йому шию, і звір повільно повернув голову, немовби насолоджувався моїми дотиками. Я прибрав руку і ступив крок назад. «Гадаю, ми друзі», – тихо мовив я. «Спробуй, Рендоме». «Ти кипкуєш з мене?» «Ні, я певен, що тобі нічого не загрожує. Спробуй». «А що ти робитимеш, якщо помилишся?» «Вибачуся». «Чудово». Він ступив уперед і простягнув руку. Тварина лишалася привітною. «Гаразд», – мовив Рендом на півхвилини пізніше, гладячи його шию. «І що це нам доводить?» «Це сторожовий пес». «А і що ж він стереже?» «Вочевидь, лабіринт». «Якийсь він недобросовісний», – мовив Рендом, відступаючи. «Я би сказав, що він мав би працювати краще». Брат вказав на чорнілу ділянку. «Що і зрозуміло, якщо він привітний для всіх, крім тих, хто їсть овес та ірже». «А я гадаю, що він дуже навіть вибірковий. Також можливо, що його посадили сюди після того, як було завдано шкоди, щоби захистити лабіринт від подальших шкідницьких зазіхань». «То ж його посадив тут?» «Сам би хотів знати, вочевидь, це хтось на нашому боці». «Ти можеш продовжувати випробування своєї теорії, підпустивши Ганелона ближче до Грифона». Ганелон не ворухнувся. «Може, у вас є якийсь родинний запах?» – зрештою сказав він. «Раптом він прихильний тільки до амберитів, тож я свій хід пропускаю, дякую». «Гаразд, це не так уже й важливо. Дотепер ти висував доволі вдалі ідеї. Як же ти тепер тлумачимеш події?» «З двох фракцій, що претендують на трон», – сказав він, «та що складалася з Бранда, Фіони та Блейза, як ви казали, краще зналася на природних сил, які впливають на долю Амбера. Бранд же не повідомив тобі подробиці, хіба що ти сам опустив у розповіді певні пов'язані з ним факти. Однак мені здається, що пошкодження лабіринту і є тим засобом, за допомогою якого його союзники отримали доступ до вашого королівства. Хтось один або й не один із них скоїв це лихо, відкривши чорну дорогу. Якщо сторожовий пес реагує на родинний запах або інший код, яким володієте ви, то він насправді міг весь час бути тут і нічого не заподіяти злочинцям». «Можливо», – зауважив Рендом. «Маєш ідею, як це могло трапитись?» «Імовірно», – відказав Ганелон. «Якщо захочете, я дам вам можливість подивитися на це».
А що для цього потрібно? Ходіть сюди. Він обернувся і рушив до краю лабіринту. Я пішов за ним, Рендом також. Сторожовий грифон крався біля мене. Ганелон повернувся і простягнув руку. Корвіне, чи міг би ти дати мені той кинджал, що я для нас роздобув? Тримай. Я витягнув зброю з-за пояса і передав її. Повторюю, що для цього потрібно? Допитувався Рендом. Амберська кров, відказав Ганелон. Не певен, що ця ідея мені до вподоби, відказав Рендом. Тобі потрібно лишень проштрикнути палець, відказав він, простягаючи лезо, і нехай краплинка крові впаде на лабіринт. І що трапиться? Спробуй і побачиш. Рендом зиркнув на мене. Що скажеш на таке? Вперед, дізнаємося правду. Я заінтригований. Він кивнув. Гаразд. Рендом взяв у Ганелона лезо і штрикнув вістрем мізинець лівої руки. Тоді він стиснув палець, тримаючи його над лабіринтом. З'явилася червона намистинка, збільшилася, затремтіла і впала. Її ж миті над плямою здійнявся ледь помітний дим, а разом з ним гучний тріск. «Бодай я скис!» – вражено мовив Рендом. «Ось тобі на!» – мовив Ганелон. «Так це і робиться!» Виникла крихітна плямка, поступово збільшуючись до розміру півдоларової монети. Та крапочка була малесенькою копією величезної плями праворуч від нас. Сторожовий грифон тихо вискнув і відступив, швидко крутячи головою між нами. «Розслабся, друже, спокійно!» Я простягнув до нього руку і заспокоїв. «Але що ж могло спричинити таку велику?» Почав було Рендом, а тоді повільно кивнув. «І все ж таки що?» – запитав Ганелон. «Я ні сліду не бачу там, де зникла твоя кров». «Амберська кров», – мовив Рендом. «Ти сьогодні просто повнишся прозрінням, чи не так?» «Попросив Корвіна розповісти тобі про Лорейн, місцину, де я мешкав так довго», – мовив він. «Місце, де розширювалося чорне коло. Я дуже уважний щодо впливу таких сил, хоч і знаю їх лише з відстані. Ці питання ставали для мене все зрозумілішими завдяки тому, що я вивчав від вас. Так тепер мене охоплюють прозріння, адже я знаюся на цих каверзах. Запитай Корвіна, що він думає про макітру свого генерала». «Корвіне», – сказав Рендом, – «дай мені проколотий козир». Я витягнув його з кишені і розрівняв. Плями тепер здавалися ще лиховіснішими. Вразила мене й інша річ. Не вірилося, що цей козир виготовив мудрий чарівник Дворкін, колишній митець і наставник оборонових дітей. До цієї миті мені не спадало на думку, що хтось інший міг би зробити таке. І хоча стиль видавався трохи знайомим, ця робота не належала йому. Де ж іще я бачив такі ретельно вивірені лінії, не спонтанні, як у майстра, а такі, неначе кожен рух ретельно обмірковувався, перш ніж ручка торкнеться паперу. Була тут ще якась хиба. Рівень схематизації відрізнявся від наших козирів, буцімто митець працював зі старими спогадами, просвідками й описами, а не з живою людиною. «Козир, Корвіне, дай їм, будь ласка», – мовив Рендом. Було в його тоні щось таке, що змусило мене завагатися. Закралося відчуття, нібито він зміг обігнати мене у чомусь дуже важливому, а такі відчуття я геть не люблю. «Я тут заради тебе гладив ось того бридкого стариганя і навіть порізався для нашої справи, Корвіне. Дай мені його». Я простягнув карту, і моє збентеження наростало, коли він взяв її до рук і насупився. Чому я раптом почав поводитися як бовдур? Невже ніч у чір на ногті сповільнює мозгову активність? Чому? І тут Рендом почав лаятися. Низка виголошених ним... Низка виголошених ним проклять перевершувала все чути мною за довгу військову кар'єру. А тоді... «Що це?» – запитав я. «Не розумію». «Амберська кров», – нарешті мовив він. «Хто б це не зробив, він спершу пройшов в лабіринтом, розумієш? Потім вони стояли там, у центрі, і викликали його через козир. Коли він відповів, і було встановлено надійний зв'язок, вони вдарили його».
Його кров, як і моя власна, пролилася на лабіринт, знищуючи частину візерунку. На кілька глибоких вдихів запала тиша. «Пахне якимось ритуалом», – зауважив я. «Дідько, забери ритуали», – вигукнув він. «Дідько, їх усіх бери. Хтось із них помре, Корвіне. Я вб'ю його або її». «Я дурень», – відказав він. «Тому що не побачив це одразу. Поглянь, ближче поглянь!» Він тицнув мені проколотий козир. Я вдивлявся в нього і досі нічого не бачив. «А тепер поглянь на мене!» – продовжував він. «Глянь на мене!» Я послухався. Тоді знову глянув на карту і збагнув, до чого він веде. Для нього я ніколи не був чимось більшим за шепіт «Життя у пітьмі». «Але вони використали мого сина для цього», – мовив він. «Отже, це зображення Мартіна». Розділ другий. Стоячи там біля пошкодженого лабіринту, я вдивлявся в портрет чоловіка, який міг бути, а міг і не бути сином Рендома. Можливо, а можливо і ні, він прийняв смерть від ножа, що прийшов з лабіринту. Подумки я стрибнув далеко назад, щоб хоч на мить прокрутити знову події, що привели мене сюди, до цих надзвичайних відкриттів. Нещодавно я дізнався стільки нового, в результаті чого події останніх кількох років складалися у зовсім іншу історію, ніж та, яку я знав, коли проживав ті дні. А тепер нові ймовірності і закладені в них факти знову змінювали мою точку зору. Коли я прийшов до тями в Грінвуді, приватному шпиталі в північній частині штату Нью-Йорк, де провів два цілком безтямних тижні після тої аварії, то навіть імені свого не знав. Нещодавно мені розповіли, що аварію ту відразу після моєї втечі з Портерівської психлікарні в Олбані підлаштував братик Блейз. Саме таку історію я почув від іншого свого брата Бранда, котрий запроторив мене до тієї лікарні на підставі фальшивої психіатричної посвідки. У Портері на мене впродовж кількох днів застосовували шокову терапію. Результати її були сумнівними, однак вона запустила процес відновлення деяких спогадів. Вочевидь, це настільки налякало Блейза, що він скоїв замах на моє життя, коли я тікав. Якраз на повороті біля озера він прострелив мені кілька шин. Та акція точно могла б завершитися моєю смертю, якби за Блейзом ніс у ніс не йшов Бранд, котрий захищав власні страхові інвестиції мене. Він розповідав, що перекинувся кількома слівцями з копами, витягнув мене з озера і надавав першу медичну допомогу, поки не підоспіла швидка. Невдовзі після того його впіймали колишні спільники Блейз і наша сестра Фіона. Вони запроторили його до вежі з дуже пильною охороною десь у віддалених краях тіней. Дві придворні кліки плели інтриги та контрінтриги навколо трону, наступали одне одному на п'яти, дихали одне одному в потилиці та займалися іншими неподобствами такого ж типу. Мій брат Ерік, якого підтримували Джуліан та Каїн, мав зійти на трон, що стояв порожнім після незрозумілого зникнення нашого батька – Оберона. Незрозумілого для Еріка, Джуліана та Каїна. А для іншої групи, яка складалася із Блейза, Фіони та колись Бранда, нічого незрозумілого не було. Адже те зникнення влаштували саме вони. Підготували цілий ряд подій, які мали розчистити Блейзу шлях до трону. Але Бранд припустився тактичної помилки, спробувавши заручитися підтримкою Каїна в їхній грі за трон. А Каїн вирішив, що йому й надалі краще підтримувати Еріка. Це змусило Бранда серйозно переосмислити власну позицію, але не призвело до негайної зради своїх спільників. Через певний час Блейз та Фіона вирішили використати своїх таємних союзників проти Еріка. Бранд завагався, остерігаючись могутності цих сил, і в результаті отримав копняка від Блейза та Фіони. Коли всі від нього відвернулися, Бранд вирішив повністю відновити баланс сил, помандрувавши до тіні земля, де Ерік полишив мене вмирати багато століть тому. Набагато пізніше Ерік дізнався, що я не вмер, але повністю втратив пам'ять, що для нього було так само добре. Він відрядив нашу сестру Флору наглядати за мною, сподіваючись, що це вигнання буде для мене останнім. Пізніше Брант розповів, що доручив мене психлікарні Портер у сповненому відчаю бажанні відновити мою пам'ять перед поверненням до Амбера. Доки Фіона з Блейзом давали раду Бранду,
Ерік постійно підтримував зв'язок з Флорою. Вона подбала про моє переведення до Грінвуду, з клініки, куди мене поклала поліція. Наказала, щоб мене наколювали наркотиками, поки Ерік готувався до своєї коронації в Амбері. Зовсім скоро іделічність життя мого брата Рендома в Тексорамі була порушена звісткою від Бранда. Той благав про порятунок та ще й дав про себе знати не через звичні родинні канали зв'язку, тобто кози. Поки Рендом, який, на щастя, не належав до конфліктних груп, займався порятунком Бранда, я зміг втекти з Грінвуда, хоча іще й не повністю відновив пам'ять. Отримавши від наляканого грінвудського лікаря адресу Флори, я поїхав до її обійстя у Вестчестері та, вдало блефуючи, став її гостем. Рендом тим часом намагався порятувати Бранда, не надто успішно. Він начебто умертвив змієподібного охоронця вежі, але був змушений тікати від внутрішньої сторожі, осідлавши один із надиворухливих каменів. Охорона, банда не зовсім людей, жвавенько переслідувала його крізь тіні. А це навичка, яка за нормальних обставин доступна лише амберитам. Рендом потрапив до тіні земля, де я водив Флору окружними шляхами, аби відшукати стежину до власного осяяння та до обставин свого життя. Рендом перетнув континент після того, як я гарантував йому захист. Він прибув переконаний, що його переслідувачі – мої посіпаки. Коли я допоміг йому їх убити, він нічого не сказав, бо вирішив, що це мій обманний трюк у боротьбі за трон. Однак його виявилося легко вмовити доправити мене через тіні в Амбер. Ця авантюра була доволі успішною в деяких аспектах і водночас вельми провальною в інших. Коли я зрештою дізнався дещо про те, що стосувалося моєї особистості, Рендом та наша сестра Дейдра, котра приєдналася до нас по дорозі, відвели мене до відзеркалення Амбера під водою міста Ребми. Там я пройшов лабіринтом, і спогади посипались на мене лавиною. А крім того, вдалося довести, що я справжній Корвін, а не просто одна із його тіней. Я вирушив до Амбера, використавши силу лабіринту, яка дозволяла миттєво повертатися додому. Після короткої безрезультатної дуелі з Еріком втік через козирі під крило мого любого брата і можливого вбивці Блейза. Я приєднався до Блейза, коли він пішов боєм на Амбер. Невдала то була затія, та й завершилася вона нашою поразкою. Блейз під час останньої сутички зник, ще й за таких обставин, які чітко вказували на його смерть. Однак чим більше я дізнавався і чим більше міркував, тим менше йняв цьому віри. Я став бранцем Еріка і проти власної волі взяв участь в його коронації, після чого він наказав осліпити мене та замкнути. Кілька років, які я провів у темниці, відновили мої очі, але водночас сильно розхитали мою свідомість. І лише випадкова зустріч з колишнім батьковим радником Дворкіним, розум якого був ще в гіршому стані, ніж мій, посприяла моїй втечі. Після цього я кинувся відновлювати сили і вирішив, що коли наступного разу піду проти Еріка, то поводитимуся розсудливіше. Я помандрував крізь тіні до давніх земель, де колись панував до Авалону. Мав намір дістати там одну субстанцію, про яку серед усіх амберитів знав тільки я. Унікальна хімічна сполука, що могла вибухати в Амбері. Дорогою я проїхав крізь землі Лорейна, місцини, де панував мій колишній генерал у вигнанні Ганелон. Або хтось дуже схожий на нього. Я затримався там через пораненого лицаря, дівчину та небезпеку, яка була наче дві краплі схожа на ту, що чигала в околицях Амбера. Чорне коло, межі якого постійно розширювалося, було якимось чином пов'язане з чорною дорогою, якою проходили наші вороги. Частково відповідальність за це лежала й на моїх плечах. Так подіяло прокляття, яке я вигукнув, коли мене осліплювали. Битву я виграв, дівчину втратив. А тоді з Ганелоном помандрував до Авалона. Діставшись Авалона, ми швидко дізналися, що він перебуває під захистом мого брата Бенедикта, який боровся з власними проблемами. Найпевніше, обставини були спорідненими із небезпеками Чорного Кола та Чорної Дороги. В останній битві Бенедикт втратив правицю, однак все одно переміг пекельних дів. Він застеріг, аби мої наміри щодо Еріка та Амбера були чистими, а тоді запросив нас насолодитися гостинністю його замку. А сам він ще мав провести кілька днів на полі бою. Саме в Авалоні я зустрівся з Дарою. Дара розповіла, що вона праправнучка Бенедикта, а її існування мій брат приховував від Амбера. Вона витягнула з мене все, що змогла, про Амбер,
лабіринт козирі та нашу здатність пересуватися між тінями. А ще вона виявилася неймовірно вправною фехтувальницею. Ми вкинулися у нетривалу розпусту після мого повернення з пекельної мандрівки до місця, де я набрав удосталь необгранкованих алмазів, щоб заплатити за речовину, яка знадобилася мені під час нападу на Амбер. Наступного дня ми з Ганелоном повантажили необхідні хімікати і поїхали до тіні земля. Колись за часів вигнання я жив там, а тепер мав купити необхідну автоматичну зброю та амуніцію. Поки ми їхали, у нас виникли певні труднощі з чорною дорогою, яка, здавалося, розширила свій вплив серед світів тіні. Ми могли дати раду труднощам, що виникали через неї, але я ледь не загинув на дуелі з Бенедиктом, який помчав за нами крізь світи в пекельній гонитві. Надто злий, щоб слухати докази, він тіснив мене до підліску. Брат мій, хоч йому і доводилося послуговуватися лівою рукою, все одно був кращим фехтувальником, ніж я. Мені вдалося здолати його лише використавши деякі трюки чорної дороги, про які він не знав. Я був певен, що він жадав моєї крові через інтрижку з Дарою. Але ж ні. Перекинувшись зі мною під час бою кількома словами, він вперто стверджував, що не знає такої людини. Натомість виявилося, що він помчав за нами, бо був певен, що я вбив його слуг. Що ж, Ганелон справді знайшов кілька свіжих трупів у лісі поблизу Бенедиктового палацу. Але ми вирішили про них не згадувати. Ми гадки не мали, хто вони такі, та й не хотіли ускладнювати наші гостини. Полишивши Бенедикта на турботу Джерарда, якого я викликав через козир з Амбера, ми з Ганелоном попрямували до тіні земля, озброїлися, рекрутували в тінях бойовий загін і рушили атакувати Амбер. Але ще до нашого прибуття з'ясувалося, що Амбер вже атакували істоти, які прийшли з чорної дороги. Моя нова зброя швидко переважила сили на бік Амбера. Ерік загинув у тій битві, залишивши мені свої проблеми, свою злу волю та судний камінь, пристрій для контролю погоди, зброю, яку він застосовував проти мене, коли ми з Блейзом атакували Амбер. Тієї ж миті об'явилася Дара. Вона промчала повз нас до Амбера, знайшла лабіринт і навіть пройшла його, чим засвідчила, що вона нам наймовірніше такі родичка. Проходячи те важке випробування, вона, попри все, продемонструвала надзвичайні фізичні трансформації. Здолавши лабіринт, дівчина оголосила, що Амбер має бути зруйнований, а тоді розтанула. Десь за тиждень вбили іншого мого брата, Каїна, і обставини його смерті мали виставити винуватцем мене. Той факт, що я вбив його вбивцю, навряд чи міг свідчити на користь моєї непричетності, оскільки той холоп не був здатен говорити. Тим не менше, я збагнув, що таких істот уже бачив. Саме вони загнали Рендома в дім Флори. Нарешті я знайшов час, щоби посидіти з Рендомом та вислухати його історію про невдалу спробу врятувати Бранда з вежі. Після того, як минулого року я залишив Рендома в Ребмі, коли мав мандрувати до Амбера, щоб битися на дуелі з Еріком, той змушений був за наказом королеви Ребми Мойри одружитися з жінкою з її почату, чарівною сліпою Віалою. Частково це було покаранням Рендому. Багато років тому він покинув покійну дочку Мойри, Моргану. Тоді вона була вагітною Мартіном, чий козир я зараз тримав у руці. На диво, для самого Рендома він закохався у Віалу і тепер жив з нею в Амбері. Облишивши Рендома, я взяв судний камінь і поніс його до зали з лабіринтом. Тоді я дотримувався отриманих мною уривчастих інструкцій, щоби налаштувати його на себе. У процесі мене охопили дивні відчуття, але тим не менше я отримав контроль над головною функцією кулона – здатністю керувати метеорологічними феноменами. Опісля розпитав Флору про моє вигнання. Почуте видавалося доволі правдоподібним і узгоджувалося з тими фактами, які я знав. Хоча мене не покидало відчуття, що сестра приховує деякі обставини тієї аварії. Вона пообіцяла підтвердити, що вбивця Каїна – це одна із тих почвар, з якими ми билися в її будинку в Вестчестері. Також вона запевнила мене у цілковитій своїй підтримці. Коли я почув розповідь Рендома, то ще не знав про існування двох фракцій та їхніх інтриг. Тому вирішив, коли Бран досі живий, найголовніший наш обов'язок – врятувати його хоча б тому, що він, вочевидь, володів інформацією, яку хтось дуже не хотів розголошувати. Я приклав усі зусилля для здійснення цього плану, відклавши його лише для того, щоб ми з Джерардом доправили тіло Каїна в Амбер.
На додачу до всього, Джерард добряче мене поколошкав. Просто тому, що я не забував, на що він здатен, і щоби додати ваги своїй обіцянці особисто мене прикінчити, коли виявиться, що у теперішніх негараздах Амбера винен я. Жодна бійка ще не транслювалася для такої вишуканої і закритої публіки. За неї через козир Джерарда спостерігали усі наші родичі. Така собі страховка у разі, якщо я дійсно виявлюся винним і захочу стерти його ім'я зі списку живих через його підозри. Ми заїхали до гаю єдинорога, щоб ексгумувати тіло Каїна. Якраз тоді нам справді вдалося ненадовго помітити легендарного єдинорога Амбера. А ввечері ми, тобто Рендом, Джерард, Бенедикт, Джуліан, Дейдра, Фіона, Флора, Ловела та я, зібралися в бібліотеці Амберського палацу. Обговорили мою пропозицію знайти Бранда, і всі дев'ятеро вирішили, що найкраще це зробити через козирі. І нам вдалося. Ми зв'язалися з братом і успішно перенесли його назад в Амбер. Посеред усього того шарварку, коли всі ми скупчилися навколо Джерарда, що проносив колишнього бранця на руках, хтось увігнав ножа Брандові в бік. Джерард миттю оголосив себе лікарем і вигнав усіх з кімнати. Ми перейшли вниз до вітальні, щоби полихомовити і обговорити останні події. Фіона попередила, що судний камінь міг загрожувати в разі тривалого використання. Ще вона припустила, буцімто Ерік помер від цього кулона, а не від отриманих ран. Вона вважала, що першою ознакою негативного впливу каменя є викривлене сприйняття часу. Видиме сповільнення плину часу спричинене насправді прискоренням психологічних реакцій. Я вирішив бути максимально обережним, оскільки Фіона знала набагато більше за всіх нас, оскільки була колись найкращою ученицею Дворкіна. І, можливо, вона мала рацію. Можливо, саме цей факт спрацював пізніше ввечері, коли я повернувся у власні покої. Принаймні, мені здалося, що нападник діяв трохи повільніше, ніж діяв би я в подібній ситуації. Тим не менше, удар був майже точним. Лезо встромилося мені в бік, і світ навколо розтанув. Ослаблий, я прийшов до тями на своєму старому ліжку в старому будинку в тіні земля, де я доволі довго жив під іменем Карла Корі. Я й гадки не мав, як опинився там, випав назовні і потрапив у снігову заметіль. Заледве залишаючись при тямі, я сховав судний камінь у закинутій компостній купі на своєму обійсті, розуміючи, що світ навколо мене справді став уповільнюватись. Я дістався до шосе і спробував упіймати машину. Мене знайшов давній друг і колишній сусід Білород. Він підкинув мене до найближчого шпиталю. Там мене лікував той самий лікар, що й багато років тому, коли трапилася та аварія. У нього виникли сумніви щодо моєї психічної адекватності, бо в його старих записах були хибні свідчення про мій минулий стан. Пізніше об'явився Біл і розклав усе по поличках. Він як адвокат цікавився мною ще з часів мого зникнення, тому провів низку розслідувань. Довідався про фальшивий психіатричний висновок щодо мого здоров'я та успішну втечу. Він навіть знав деякі деталі про аварію. Біла досі щось непокоїло в моїй особі, але він не надто тим переймався. Пізніше зі мною зв'язався Рендом і повідомив, що Бран прийшов до тями і хоче зі мною поговорити. Не без допомоги Рендома я повернувся в Амбер. Я пішов до Бранда. Саме тоді й дізнався про масштабну боротьбу, що велася навколо мене, а також те, хто брав у ній участь. Його історія, доповнена оповіддю Біла з тіні земля, наповнила сенсом та поєднала між собою події останніх років. Ще він трохи детальніше розповів мені про природу тієї небезпеки, з якою всі ми зіткнулися. Наступного дня я байдикував. Вдавав, ніби готуюся до візиту в Тірно-Нокт. Насправді ж, я хотів виграти час, щоби відновитися після поранення. Але якщо вже дав обіцянку, її треба виконувати. Тієї ночі я вирушив до міста в небі і зібрав бентежну колекцію знаків та знамень, які, можливо, не мали жодного значення. Ще я отримав дивну механічну руку, яка належала приводу мого брата Бенедикта. Повернувшись з екскурсії на небо, я поснідав з Рендомом і Ганелоном. Після того ми вирушили через Колвір додому. Хоч і повільно, але дорога, якою ми йшли, стала дивовижно змінюватися. Здавалося, що ми рухаємося крізь тіні, що було майже неможливо в околицях Амбера. Дійшовши до такого висновку, ми спробували змінити курс. Але ні Рендом, ні я не могли вплинути на мінливий пейзаж. Якраз тоді перед нами знову з'явився єдиноріг. Він наче запрошував іти за собою, тож ми так і зробили.
Він вів нас крізь калейдоскопічну серію змін, аж доки ми не прибули на місце, де й перебуваємо зараз. Тепер, коли всі події послідовно промчали в моїй голові, свідомість зосередилася на деталях, а тоді повернулася до щойно промовлених рендомом слів. Я відчув, що знову трохи випередив його у здогадах. Чи довго так триватиме, я не знав. Але збагнув, де саме бачив, роботи написані тією самою рукою, що й створила проколотий козир. Брент часто малював, коли його охоплювала звична меланхолія. Тож, коли я заходився перебирати у пам'яті його темні і світлі полотна, мені одразу спала на думку його улюблена техніка. Додати ще до всього роки брендової одержимості зборами будь-яких описів та спогадів про Мартіна від усіх, хто його колись знав. Поки Рендом не впізнав стилю, я замислився, скільки ще мене часу, перш ніж він здогадається, як і я, про ймовірний фінал брендових розпитувань. Навіть якщо його рука насправді не керувала мечем, Бранд також долучився до злочину, забезпечивши нападника засобами. Я добре знав Рендома. Достатньо, щоб зрозуміти, він виконає те, що сказав, і спробує вбити Бранда, що не побачить зв'язок. А це було зовсім не до речі. Той факт, що Бранд, можливо, врятував мені життя, не мав жодного стосунку до цього. Я вважав, що ми зрівняли рахунки, коли я витягнув його з тієї клятої вежі. Ні, зовсім не почуття обов'язку чи сентименти підштовхували мене заплутати або сповільнити Рендома. Було ясно, як божий день, Бранд мені потрібен. Усю цю кашу заварив він. У моїх мотивах порятунку брата було ще менше альтруїзму, ніж у його власних, коли він витягнув мене з озера. Бранд володів дечим дуже потрібним мені – інформацією. Миттєво збагнувши це, він видавав її крихітними порціями. Своєрідні профспілкові внески, які гарантували йому життя. «Я справді бачу подібність», – сказав я Рендому. «І, можливо, ти маєш рацію щодо того, що трапилось». «Вже ж я маю рацію!» «Проштрикнули саме карту», – промовив я. «Вочевидь, я не...» «Отже, він не прийшов через козир сюди. Той, хто це зробив, вийшов з ним на контакт, але не зміг переконати його прийти. Що з того? Контакт було встановлено достатньо міцно і близько, щоби зловмисник міг вдарити його ножем. Можливо, він навіть встановив ментальний блок і змусив його стікати кров'ю на місці». Хлопчина ж, певно, не мав великого досвіду в користуванні козирями. «Може так, а може й ні», – сказав я. «Лавелла або Мойра можуть більше нам розповісти про те, скільки він знав про козирі. Але я намагався донести до тебе думку, що контакт, ймовірно, перервали ще до його смерті. Якщо він успадкував твої регенеративні здібності, то, можливо, вижив». «Можливо? Я не хочу вгадувати, мені потрібні відповіді». Я подумки заходився підсумовувати. Вважав, що знаю дещо, чого не знає Рендом. Хоча джерело у мене було не найкращим. Для того ж промови вчати варто було ще й тому, що в мене не було змоги обговорити все з Бенедиктом. З іншого боку, Мартін був сином Рендома, і я хотів відвести увагу останнього від Бранда. «Рендоме, можливо, я дещо пригадую. Що?» «Якраз після того, як поранили Бранда, почав я. Коли ми всі сиділи у вітальні, пам'ятаєш, коли в нашій розмові з'явився Мартін?» «Так, але нічого нового ми не дізналися». Дещо міг тоді додати я, але стримався, бо там були присутні усі. До того ж, я хотів обговорити це наодинці з тим, хто мав до цього безпосередній стосунок. «Хто?» «Бенедикт». «Бенедикт? Який він в біса має стосунок до Мартіна?» «Не знаю. Тому я й хотів зберегти усе в таємниці, поки не вивідаю, що й до чого. До того ж, моє джерело інформації доволі дражливе». «Продовжуй». «Це Дара. Бенедикт шалено казиться, варто мені лише згадати її, але багато з повідомленого нею підтвердилося. Наприклад, мандрівка Джуліана та Джерарда чорною дорогою, їхні рани та зупинка в Авалоні. Бенедикт визнав, що це правда. А що вона казала про Мартіна?» «От тобі й маєш. Як розповідати про все, не згадуючи Бранда?» «Дара казала, що Бранд упродовж років неодноразово навідувався. Різниця у часі між Амбером та Авалоном така, що цілком можливо, і це тільки зараз спало мені на думку, що ці візити збігалися з активними пошуками Брандом інформації про Мартіна. А я ще дивувався, чого його так тягне туди,
особливо зважаючи на те, що вони з Бенедиктом були в не надто товариських стосунках. Лише те, що Бенедикт приймав гостя на ім'я Мартін, і що він, на її думку, був Замбера, збрехав я. Коли? Нещодавно, я не впевнений. Чому ти не розповів мені про це раніше? Насправді це майже нічого не означає. А до того ж, особливого інтересу до Мартіна ти не проявляв. Рендом скосив погляд на Грифона, що припав до землі і забулькав праворуч від мене. Потім кивнув. «А тепер цікавлюся», – промовив він. «Все змінюється. Якщо він ще живий, я хотів би познайомитися з ним. Якщо ж ні...» «Гаразд», – сказав я. «Найкращий спосіб дізнатися про те чи інше – це знайти шлях додому. Підозрюю, що ми вже побачили все, що маємо побачити. Я хотів би звідси піти». «Я теж про це думав», – сказав він. «І мені здається, що ми могли б заради цього скористатися лабіринтом. Просто дійти до центру і повернутись». «Пропонуєш пройти темними ділянками?» – спитав я. «А чому ні? Ганелон же ступав туди, і нічого». «Лише на мить», – сказав Ганелон. «Я не сказав, що це було легко, і певен, що ви не зможете пройти тим шляхом коней». «Про що ти?» – запитав я. «Пам'ятаєш місце, де ми перетнули чорну дорогу, ще там, в Авалоні?» «Звісно». «Те, що я відчував, коли забирав козир і кінжал, дуже скидалося на знемогу, що охопила нас тоді. Це одна з причин, чому я біг так швидко. Я би пропонував спершу випробувати козирі, відповідно до теорії про те, що це місце збігається з Амбером». Я кивнув. «Гаразд, можемо спробувати потрапити додому простішим шляхом, тільки заберімо спершу коней». Ми так і вчинили, дізнавшись за одним ходом довжину грифонового ланцюга. Він вискочив з печери на 30 метрів і негайно ж жалісно замукав. Це нітрохи не полегшило нашу місію із заспокоєння коней, але зоронило в мені одну думку, яку я вирішив не озвучувати. Щойно ми взяли все під контроль, Рендом дістав свої козирі, а я витягнув свої. «Спробуймо достукатись до Бенедикта», – сказав він. «Гаразд, тоді починаємо». Я миттю зауважив, що козирі знову стали холодними. Гарний знак. Дістав карту з Бенедиктом і почав готуватися. Рендом біля мене робив те саме. Контакт встановили практично миттєво. «Що трапилося?» – запитав Бенедикт. Спершу він глянув на Рендома, Ганелона, коней, а тільки потім на мене. «Перенесеш нас?» – запитав я. «Разом з кіньми?» «Звісно». «Ідіть». Він простягнув руку, і я доторкнувся до неї. Ми всі рушили йому назустріч, а вже за кілька секунд стояли біля нього на скелястій вершині. Холодний вітер шелестів нашим одягом, а сонце Амбера проминуло південь у захмареному небі. Бенедикт вдягнувся в тугий шкіряний камзол, лосини і збляклу жовту сорочку. Помаранчевий плащ приховував обрубок його правиці. Він стиснув щелепи і зиркнув на мене. «А ви з цікавої місцини прибули», – зауважив він. «Я трохи розглядів тло». Я кивнув. «Тут також краєвид цікавий», – відказав я, помітивши прозору трубу у нього за поясом. Тієї миті я збагнув, що ми стояли на тому самому виступі, звідки Ерік командував битвою в день своєї загибелі і мого повернення. Я зиркнув на темну смугу, що звивалася далеко внизу через гарнат аж до небокраю. «Так», – відказав він, – «здається, чорна дорога здебільшого визначила свої межі. У деяких місцях, щоправда, вона й досі розширюється, неначе узгоджується до кінця з якоюсь схемою. Тепер скажіть мені, звідки це ви прибули?» «Останню ніч я провів у Тірна-Нокті», – відказав я. «А зранку ми рушили навпросте через Колвір». «Непроста штука», – погодився він. «Загубитися на власній горі. Знаєш, треба просто рухатись на схід. Це напрямок такий, де сонце зазвичай розпочинає свій хід». Я відчув, як червоніє. «Трапився нещасний випадок», – я відвів погляд. «Ми втратили коня». «Який ще нещасний випадок?» «Серйозний для коня». «Бенедикт», – втрутився Рендом, відірвавши погляд, як я потім збагнув від продірявленого козира. «Що ти можеш розповісти про мого сина Мартіна?» Кілька секунд Бенедикт розглядав його, а тоді заговорив. «Звідки така цікавість?» «В мене є підстави вважати, що він помер», – відказав Рендом. «Якщо це саме так,
Я би хотів помститися за нього, бо така ймовірність мене дуже засмутила. Якщо ж ні, якщо він досі живий, я хотів би зустрітися з ним і побалакати. Чому ти гадаєш, що він міг померти? Рендом зиркнув на мене, я кивнув. Починай зі сніданку, запропонував я. Доки він теревенить, роздобуде нам обід, відказав Ганелон і взявся нишпорити в одній із сумок. Єдиноріг, вказав нам шлях, почав Рендом. А розділ третій. Ми сиділи мовчки. Рендом завершив свою оповідь, і Бенедикт вдивлявся в небо над Гарнатом. На його обличчі не читалося нічого. Я вже давно навчився поважати його мовчання. Зрештою він різко кивнув, а тоді повернувся до Рендома. «Я вже давно підозрював щось таке», – зауважив він. «З усього, про що тато і Дворкін прихопилися за довгі роки, у мене склалося враження, бо цімто існує первинний лабіринт, який вони чи то знайшли, чи то створили, породивши наш Амбер як тінь, з якої вони могли би керувати всіма силами. Однак я так ніколи і не дізнався, як можна потрапити в те місце». Він повернув підборіддя до Гарната. «І це, як стверджуєте ви, пов'язано зі скоєним там?» «Здається, що так», – відповів Рендом. «Викликане до життя пролиттям Мартінової крові?» «Гадаю, що так». Бенедикт взяв козир, який Рендом передав йому під час розповіді. Тоді сам Бенедикт не сказав про це ні слова. «Так», – сказав він, – «це Мартін. Він прийшов до мене після від'їзду з Ребми і доволі довго лишався у мене». «Чому він прийшов саме до тебе?» – запитав Рендом. Бенедикт ледь усміхнувся. «Сам розумієш, він мав кудись піти», – мовив він. «Хлопця нудило від його становища у Ребмі. До Амбера в нього були двозначні почуття. Молодий і вільний, він щойно здобув силу, пройшовши лабіринтом. Хотів податися геть, побачивши щось нове, подорожувати тінями, як і всі ми. Ще коли він був маленьким, я взяв його якось в Авалон, щоби погуляти влітку суходолом, навчити їздити верхи, показати, як ідуть жнива. І коли він отримав можливість миттєво опинитися у будь-якому місці, його вибір обмежився кількома відомими йому місцями. Справді, він міг би і сам наміряти собі місце і податися туди, паралельно витворюючи той світ. Але він також знав, що має ще багато чого навчитися, щоб гарантувати безпеку своїй тіні. Тож він вирішив прийти до мене, щоб попросити навчати його. Так я і зробив. Він провів у мене майже рік. Я навчив його битися, розповів про карти і про тіні, повідомив про всі речі, які необхідно знати Амбариту, щоб вижити. «Чому ти робив це все?» – запитав Рендом. «Ну, хто ж мусив? Він прийшов до мене, отже, я й мав взятися за це», – відповів Бенедикт. «Я ще не можу сказати, що не прив'язався до хлопчика», – додав він. Рендом кивнув. «Ти кажеш, він пробув у тебе майже рік? Що трапилося з ним потім?» «Його охопила жага до мандрів, яку ти знаєш не гірше, ніж я. Щойно він здобув якусь певність у власних здібностях, то захотів випробувати їх. Доки я вчив Мартіна, то часто брав його з собою у подорожі тінями, знайомив зі своїми друзями з різних місць. Але настав час, коли йому захотілося йти власним шляхом. Тож одного дня він попрощався зі мною і рушив уперед». «Чи бачив ти його відтоді?» – запитав Рендом. «Так, час від часу він повертався, ненадовго лишався у мене, щоби поділитися враженням від пригод і відкриттями. Проте було зрозуміло, що йшлося тільки про гостину. Через певний час його знову охоплював неспокій, і він рушав далі». «Коли ти востаннє бачив його?» «Кілька років тому, за волонським часом зазвичних обставин. Він з'явився якось вранці, залишився на 2 тижні. Розповів, що бачив, і зробив, розказав, як багато всього ще хотів зробити. Потім він знову рушив у мандри». «І відтоді ти не отримував від нього жодних новин?» «Навпаки, він завжди лишав повідомлення у наших спільних друзів, якщо потрапляв до них, і іноді він навіть зв'язувався зі мною через козир». «У нього було колода козирів?» – втрутився я. «Так, я подарував його одну зі своїх зайвих».
«А чи є в тебе його карта?» Бенедикт похитав головою. «Я навіть не знав, що така карта існує, перш ніж побачив її», – відказав він, піднявши карту. Брат поглянув на неї і передав назад Рендому. «У мене нема хисту виготовляти такі. Рендоме, а ти не намагався зв'язатися з ним через карту?» «Звісно, багато разів, відколи ми знайшли її. По суті, кілька хвилин тому нічого». «Зрозуміло, це нічого не доводить. Якщо все трапилося так, як ви гадаєте, і він вижив, то міг вирішити блокувати будь-які подальші спроби зв'язку. Він знає, як це робити». «А мої здогадки можуть підтвердитися? Ти знаєш про це щось іще?» «Маю ідею», – відказав Бенедикт. «Бачиш, кілька років тому він прийшов пораненим до наших друзів в одній із тіней. І він був поранений у живіт ударом кинджала. Вони казали, що він прийшов до них у дуже поганому стані та не вдавався у подробиці того, що трапилось. Мартін лишився в них на кілька днів, перш ніж зміг ходити знову, і поїхав геть ще до того, як повністю одужав. Саме тоді вони чули про нього востаннє, як, власне, і я». «А тобі не було цікаво?» – запитав Рендом. «Ти не намагався розшукати його?» «Звісно, мені було цікаво, і досі цікаво. Але людина мусить мати право жити власним життям, без втручання родичів, байдуже, якими добрими не були б їх наміри. Він пережив кризу і не намагався зв'язатися зі мною. Вочевидь, він знав, що хоче зробити. Він залишив для мене послання утеки, де писав, що коли я би дізнався про те, що трапилось, то щоб не хвилювався, бо він знає, що робить». «Текі?» – перепитав я. «Саме так, мої друзі з тіні». Я ледве стримався, щоб не ляпнути про дещо. Насправді я сприймав це лише як частину історії Дари, де вона приховувала правду. Вона згадувала про Текі так, ніби була з ними знайома. Ніби лишалася в них, і Бенедикт про це знав. Однак зараз здавалося не найкращий час, щоб розповідати про видіння, які прийшли до мене минулої ночі в Тір на Нокті, і які вказали на спорідненість між ним і цією дівчиною. Я ще не мав удосталь часу, щоб обміркувати це все і подумати про можливі наслідки. Рендом підвівся, заходив кімнатою, зупинився біля поручнів, повернувшись спиною до нас і склавши позаду руки. Замить він повернувся і рушив назад. «А як можна зв'язатися з Текі?» – запитав він у Бенедикта. «Ніяк», – відказав Бенедикт. «Лише прийти до них на гостину». Рендом повернувся до мене. «Корвіне, мені потрібен кінь. Ти кажеш, Стару вже довелося побігати сьогодні?» «У нього видався той ще ранок». «Але ж це не було аж так виснажливо. Він радше злякався, але тепер має нормальний вигляд. Можна я позичу його?» Перш ніж я встиг відповісти, він повернувся до Бенедикта. «Ти ж відведеш мене, правда?» – запитав він. Бенедикт завагався. «Я не знаю, що нового можна дізнатися», – почав було він. «Будь-що. Будь-що з того, що вони можуть пригадати. Можливо, щось таке, що зовсім не видалося їм важливим тоді. Але є таким зараз, у світлі всього, що ми знаємо тепер». Бенедикт поглянув на мене. Я кивнув. «Якщо ти ладен його провести, він може взяти зірку». «Гаразд», – погодився Бенедикт, звівшись на ноги. «Я піду зі своїм конем». Він відвернувся і рушив туди, де було прив'язано величезну смугасту тварину. «Дякую, Корвіне», – мовив Рендом. «Я дозволю тобі зробити послугу мені у відповідь». «Яку?» «Дозволь позичити карту Мартіна». «Навіщо?» «Мені дещо щойно спало на думку. Надто довго влазити в деталі, якщо ти надумав їхати, але нічого лихого не трапиться через це». Він закусив губу. «Гаразд, я хочу забрати її назад, коли ти зробиш, що надумав». «Звісно. Це допоможе його знайти?» «Можливо». Він передав мені карту. «Зараз ти поїдеш у палац?» – запитав він. «Так». «Перекажи, будь ласка, Віалі, що трапилося і куди я пішов. Вона хвилюється». «Звісно, так і зроблю». «Я добре подбаю про зірку. Знаю, щасти тобі». «Дякую».
Я їхав верхи на вогнедишнику, а Ганелон йшов пішки, він сам на цьому наполіг. Ми обрали шлях, яким я переслідував Дару в день битви. Останні новини змусили мене знову подумати про неї. Я здмухнув пил із власних почуттів і ретельніше їх розглянув. А я збагнув, що попри ігри, в які вона зі мною гралася, убивства, які без сумніву скоїла, і плани, які вона висловлювала щодо мого королівства, мене досі вабило до неї щось більше за цікавість. Мене навіть не здивувало це відкриття. Нічого не змінилося, відколи я востаннє проводив ревізію в бараках емоцій. Мені стало цікаво, скільки ж насправді істини було в моєму останньому видінні минулої ночі щодо її можливої спорідненості з Бенедиктом. Окрім того, лишалася фізична подібність, тож я наполовину повірив. Крім того, у примарному місті тінь Бенедикта також не заперечувала цього, піднявши свою нову, дивну руку на її захист. «Що смішного?» – запитав Ганелон, крокуючи ліворуч від мене. «Рука», – мовив я, – «а яку я дістав втір на ногті? Я хвилювався щодо непередбачуваних сил долі, які вкладалися в дивну річ, що прийшла у наш світ з обителі таємниць і снів. І все ж вона не протрималася й дня. Коли лабіринт знищив Яго, не лишилося нічого. Всі нічні видіння нічого не вартували». Ганелон прочистив горло. «Ну, насправді все було зовсім не так, як ти гадаєш», – мовив він. «Про що ти?» «Механічна рука не лежала в сідельній сумці Яго. Рендом переклав її у твою сумку, туди, де лежала їжа. Коли ми попоїли, він повернув посуд у власну сумку, але не руку. Там не було місця». «Он як», – мовив я. «Отже», – Ганелон кивнув. «Отже, зараз вона з ним», – закінчив він. «Разом і рука, і Бенедикт. Дідько, не дуже мені це все до вподоби. Вона ж намагалася мене вбити. До того ще ні на кого не нападали втір на ногті». «Але ж Бенедикт, Бенедикт правильний. Він же на нашому боці, хай навіть між вами зараз певний розбрат, правда ж?» Я йому не відповів. Ганелон витягнув руку, взяв вогнедишника за вішки і зупинив його. Він поглянув вгору, уважно розглядаючи моє обличчя. «Корвіне, що трапилося там, на горі? Про що ти дізнався?» Я завагався. Справді, що я дізнався в небесному місті? Ніхто не знає, напевне, які механізми лежать за видіннями стір на нокта. Цілком можливо, як ми інколи і підозрювали, що те місце просто відсторонено демонструє наші невисловлені страхи і бажання, поєднуючи їх із підсвідомими здогадами. Ділитися висновками і аргументованими теоріями – це одна справа. Підозри, породжені чимось невідомим, краще тримати при собі, аніж розповідати. І все ж та рука доволі надійна. «Я казав тобі», – мовив я, – «що збив ту руку з привида Бенедикта, очевидно, ми билися». «Ти вбачаєш у цьому знамення, що ви з Бенедиктом серйозно посваритеся?» «Можливо». «Ти ж побачив причину цього у цьому, чи не так?» «Гаразд», – зітхнув я мимоволі. «Так, мені було вказано, що Дара – родичка Бенедикта. А це може бути правдою. Цілком можливо також, що навіть якщо це правда, він про це не в курсі. Таким чином, ми триматимемо це в таємниці, аж доки не зможемо перевірити чи спростувати факт, розумієш?» «Звісно, але як це можливо?» «Так, як вона і сказала». «Правнучка?» Я кивнув. «Від кого?» «Пекельна діва, про яку ми тільки чули. Лінтра, панна, що вартувала йому руки». «Але ж ця битва відбулася нещодавно». «Час по-різному тече в різних тінях, Ганелоне. На дальніх рубежах це цілком імовірно». Він хитнув головою і відпустив вішки. «Корвіне, я гадаю, що Бенедикт справді має знати про це», – мовив він. «Якщо це правда, дай йому шанс приготуватися, щоб це не було для нього як сніг на голову.
Ви такі неродинні люди, що батьківство б'є вас значно сильніше, ніж усіх решта. Поглянь на Рендома. Роками він знати не знав про свого сина, а тепер, здається, він ризикнув би заради нього життям. Я теж так гадаю, мовив я. А тепер забудь про першу частину, а другу, що стосується Бенедикта, проведи на крок далі. Гадаєш, він стане на бік Дари проти Амбера? Я б радше не хотів давати йому вибір, чи показувати йому, що вибір існує, якщо він існує. А дай так ти зробиш його ведмежу послугу. Він же не емоційний дітвак. Зв'яжися з ним через карту і поділися своїми підозрами. Так, принаймні, він думатиме про це. А раптовий напад не заскочить його зненацька. Він не повірить мені. Ти ж бачиш, як він шаленіє. Варто лише мені згадати про Дару. А це вже про дещо говорить. Можливо, він підозрює, що могло трапитися, і так гнівливо відкидає цю ймовірність, адже сам хотів би вважати інакше. Просто зараз це тільки розширить тріщину, яку я намагаюся залагодити. Твоє теперішнє мовчання може спричинити абсолютний розрив, коли він з'ясує правду. Ні. Гадаю, я все ж таки знаю власного брата краще, ніж ти. Він відпустив вішки. Чудово, мовив він. Сподіваюся, ти маєш рацію. Я промовчав, але змусив вогнедишника йти далі. Між нами з Ганелоном існувало невисловлене розуміння. Він міг запитати у мене будь-що, а те, що я прислухаюся до будь-якої його поради, також було зрозуміло. Це пояснювалося частково тим, що становище Ганелона було особливим. Ми не родичі, а він не амберит. Він долав злигодні та проблеми Амбера за вибором, а не через походження. Давним-давно ми були друзями, а потім стали ворогами. І нарешті віднедавна ми знову друзі та союзники в битвах за землю, де він згодом оселився. Після завершення тієї справи він попросився поїхати зі мною, щоб допомогти мені владнати власні справи і проблеми Амбера. Тепер він нічого не винен був мені, а я йому, якщо в таких справах взагалі доречні порахунки. Таким чином нас пов'язувала тільки дружба, а вона значно сильніша за всі борги та поняття честі. Іншими словами, це дозволяло йому чіплятися до мене навіть з такими питаннями, за які я й Рендома послав би до біса, якщо вже вирішив тримати таке в таємниці. Я збагнув, що мені не слід дратуватися, адже всі його поради абсолютно щирі. Найімовірніше, в мені прокинулося давнє, породжене військовим життям почуття, пов'язане з раннім етапом наших стосунків, а також нинішнім станом речей. А я не люблю, коли у моїх наказах і ухвалах сумніваються. Можливо, насправді мене куди більше дратував той факт, що останнім часом він висловлював забагато обґрунтованих припущень, до яких мав би дійти я сам. Ніхто не любить визнавати, що його образа заснована на таких речах. І все ж, хіба тільки це? Звичайнісінька проекція невдоволення через особисту невідповідність? Давній армійський рефлекс щодо непогрішності моїх рішень? Чи може це було щось глибше, що тривалий час хвилювало мене, а тепер почало виходити на поверхню? «Корвіне», – промовив Ганелон, – «я тут трохи поміскував», – я зітхнув. «Так, щодо сина Рендома, зважаючи на те, що нас, на все у вас гоїться, як на собаці, я припускаю, що він таки вижив і вештається десь неподалік. Мені б хотілося також вважати. Не квапся. Що ти маєш на увазі?» «Підозрюю, він дуже мало спілкувався з Амбером і рештою родини, коли зростав у Ребмі». «Ну, я також вважаю саме так. По суті, крім Бенедикта і Левелла, ще й в Ребмі, єдиний очевидний контакт був у нього лише з тими, хто штрикнув його ножем. Блейзом, Брандом і Фіоном. Мені спало на думку, що в нього могло скластися доволі збочене уявлення про родину». «Збочене», – погодився я, – «але не безпідставне, якщо я, звісно, розумію, до чого ти хилиш». «Гадаю, розумієш.
Здається правдоподібним, що він не тільки боїться родини, а й має зуб на багатьох із вас. Можливо, відказав я. Як гадаєш, чи міг він знюхатися з ворогами? Я похитав головою. Ні, якщо він знає, що вони знарядять тих, хто намагався його вбити. Але чи так це? Цікаво. Кажеш, Бран злякався і спробував втекти від усіх зобов'язань перед ватагою з Чорної дороги. Але якщо вони настільки сильні, постає запитання, чи не сталися Міфіона і Блейз їхніми знаряддями. І якщо це саме так, цілком можу припустити, що Мартін шукає щонебудь, що здатне дати йому владу над ними. Надто вже заплутана схема припущень, заперечив я. Здається, ворогу забагато відомо про вас. Так і є. Але у них було кілька зрадників, які й постачали їм відомість. Чи могли вони розкрити силам зла все, про що знає Дара? Непогане запитання, зауважив я. Але відповідь дати складно. Але ж ніхто не міг розповісти їй про теків. Негайно спало на думку мені. Я вирішив поки не розкривати цей здогад, з'ясувавши спершу, до чого хилить Ганелон, а не відходити від теми. Навряд чи Мартін мав змогу розповісти їм багато всього про Амбер, мовив я. На мить Ганелон змовк. Чи не випадала тобі нагода перевірити справу, про яку я запитував тебе тієї ночі на твоїй могилі? Запитав він. Яку справу? Чи можна підслухати через карти? Нагадав він. Тепер, коли ми знаємо, що в Мартіна була колода, тепер настала моя черга промовчати, поки ціла вервечка споменів переходила мені дорогу в колосок, показуючи язика. Ні, відповів тоді я. Нагоди не випадало. Ми здолали чималу відстань, перш ніж він мовив. Корвіне, тієї ночі, коли ви повернули Бранда, так? Ти казав, що потім перевірив усіх, намагаючись з'ясувати, хто ж встромив у тебе ножа, і казав, що кожному з них було б важко зробити це через часові межі. Ох, відказав я, він кивнув. Тепер тобі варто подумати про ще одного родича. Йому могло забракнути родинної спритності лише через юність і недосвідченість. Подумавши про таке, я показав язик у відповідь мовчазному параду миттєвостей, що пробігли поміж мною і Амбером. А розділ четвертий. Коли я постукав, вона запитала, хто там, відтак я назвався. Одну хвилинку. Пролунали її кроки, і двері прочинилися. Віала була доволі худорлявою і мала не більше 5 футів зросту. Брюнетка з тонкими рисами обличчя і тихим скрадливим голосом. Задягнута у червоне. Її незрячі очі дивилися крізь мене, нагадуючи про минулу пітьму та біль. «Рендом, – сказав я, – попросив сказати тобі, що затримається надовше, ніж мав би, але нема чого хвилюватися. Будь ласка, заходь, – сказала вона, відступаючи вбік і відчиняючи двері настіж. А я зайшов. Не хотів, але зайшов. Відверто кажучи, прохання Рендома виконувати я не збирався. Не хотів розповідати їй, що трапилося і куди він поїхав. Мав намір повідомити лише те, що вже сказав, і ні слова більше. Так було доти, доки ми не роз'їхалися різними дорогами. Лише тоді я збагнув, що саме вкладав Рендом у своє прохання. Ось так просто він попросив мене сказати його дружині, з якою я досі перемовився за ледве дюжиною слів, що він вирушив на пошуки свого позашлюбного сина, юнака, мати якого, Морганта, наклала на себе руки, за що Рендома й покарали одруженням з Віалою. Той факт, що цей шлюб виявився просто чудовим, досі дивував мене. Я не хотів звалювати на Віалу всі делікатні новини, тож коли зайшов до кімнати, відразу замислився над альтернативами. Проминув по грудя Рендома, що стояло на високій полиці ліворуч від мене. Я вже зайшов достатньо далеко, коли збагнув, що то справді мій брат. В іншому кутку кімнати стояв скульптурний станок. Обернувшись, я прикипів очима до погруддя. «Я й не збагнув відразу, що це виліпила ти», – сказав я.
Але так воно і є. Кинувши оком навкруги, я швидко зауважив інші її роботи. «Доволі непогано», – промовив я. «Дякую. Може, ти хотів би присісти?» Я вмостився у велике крісло з високими бильцями, яке виявилося набагато зручнішим, ніж видавалося збоку. Віала сіла на низький диван, праворуч від мене, підігнувши ноги під себе. «Тобі принести чогось поїсти та попити?» «Ні, дякую. Я пробуду тут недовго. Справа в тому, що Рендом, Ганелон і я трохи заблукали дорогою додому, затрималися через це, а потім ще ненадовго зустрілися з Бенедиктом. В результаті виявилося, що Рендому з Бенедиктом треба здійснити ще одну маленьку подорож. Як довго його не буде?» «Ну, можливо, всю ніч або найдовше. Якщо затримається довше, тоді точно викличе когось через козир, і ми тобі повідомимо». Бік у мене занив, і я поклав на нього долоню, м'яко масажуючи. «Рендом скільки розповідав мені про тебе?» – сказала Віала. «Я загиготів». «Ти певен, що не хочеш чогось перекусити? Мені не важко». «Він що, розповідав тобі, що я вічно голодний?» Вона засміялася. «Ні. Але якщо ти настільки активний, як він розповідав, то можна здогадатися, що часу на ланч в тебе не було». «Щодо цього, то ти маєш рацію. Тільки наполовину. Гаразд, якщо у тебе десь залишався окраєць хліба, я був би не проти погризти його». «Добре, одну хвилинку». Вона підвелася і пішла до сусідньої кімнати. Тепер я мав змогу добряче почухати свої рани, які всі одночасно засвербіли. Почасти саме через це я й прийняв гостинність Віали, а ще тому, що раптом збагнув, що дійсно дуже голодний. Лише згодом я допетрав, що вона не бачить, тож я спокійно міг чухати свій бік. Її точні рухи, впевнена манера триматися, змусили забути про її сліпоту. Добре, мені подобалося, що Віала могла настільки вправно подбати про себе. Я почув, як вона мугикала мотив з балади про мореплавців, пісні великого торгівельного флоту Амбера. Наша батьківщина ніколи не визначалася гарною промисловістю, та й землеробство її сильною стороною не було. А от наші кораблі могли ходити серед тіней, торуючи собі шлях між будь-якими точками світу і торгуючи абсолютно всім. Майже кожен, байдуже, дворянин чи простолюдин, проводив певний час на флоті. Давним-давно наша родина прокреслила торгівельні шляхи, якими ходять тепер кораблі, і кожен капітан знає моря двох дюжин світів. Колись я також долучався до справи. Однак вважаю, що моя участь була не настільки вагома, як Джерардова чи Кайнова. Мене, однак, завжди вражала могутність морських глибин і сила тих, хто її долав. Невдовзі Віала повернулася з важкою тацею, на якій лежали хліб, м'ясо, сир, фрукти і баклажка вина. Поставила все це на стіл поряд зі мною. «Ти вирішила нагодувати цілий полк?» – поцікавився я. «Краще передбачити усе». «Дякую, не хочеш приєднатися до мене?» «Можливо, візьму якийсь фрукт». Її пальці зависли на мить над тацею і знайшли яблуко. Вона повернулася на диван. «Рендом казав мені, що цю пісню написав саме ти». «Віало, це було дуже-дуже давно». «А останнім часом ти щось написав?» Я заходився хитати головою, тоді отямився і сказав: «Ні, ця частина мене, відпочиває». «Сумно, пісня дуже мила». «Рендом, ось хто справжній музикант в нашій родині». «Так, він дуже вправний, але співати пісні та писати їх – це абсолютно різні речі». «Так і є. Колись усе заспокоїться. Скажи, ти щаслива тут, в Амбері? Тобі і усе тут до вподоби, може, потребуєш чогось?» Вона всміхнулася. «Все, що мені потрібно, це Рендом. Він гарна людина». Я був дивно зворушений тим, з яким захватом вона про нього говорить. «Тоді я щасливий за тебе», – сказав я і додав. «Рендом молодший, наш маленький братик. Певно, він сприймає усе болісніше, ніж ми. Нема нічого безглуздішого за появу ще одного принца в родині, де їх і так зібралася ціла юрба. Я винен в цьому, як винні і всі решта. Колись ми з Блейзом
Висадили його на кілька днів на маленькому острівці на схід звідси. І Джерард щойно дізнався про таке, приплив і врятував його, сказала вона. Так він розповідав мені. Напевно, провина досі діймає тебе, якщо минуло стільки років, а ти досі пам'ятаєш про це. Це і на нього мало справити враження. Ні, він пробачив тобі давним-давно. Розповідав про це як про жарт. А ще він розповідав, як забив тобі цвяху підошву черевика, і той проштрикнув ногу, щойно ти взувся. Та це був Рендом, хай йому грець, а я завжди звинувачував Джуліана. А ось це якраз і діймає Рендома. Як давно це все було, сказав я. Я похитав головою і продовжив їсти. Голод випалював мене, тож вона дала мені кілька хвилин тиші, щоб утамувати його. Трохи підкріпившись, я відчув потребу щось сказати. «Так краще, набагато краще», – сказав я. «Незвично і дуже стомливу ніч провів я в небесному місті». «Чи бачив ти корисні знамення?» «Не знаю, наскільки корисними можуть виявитися вони. З іншого боку, якщо краще мати хоч якісь, аніж не мати зовсім. А в Амбері нічого цікавого не траплялося». Служниця сказала мені, що твій брат Бранд продовжує одужувати. Він добре поснідав вранці, і це вражає. Так і є, погодився я, так і є. Здається, його життю більше нічого не загрожує. Схоже на те. Але просто ця жахлива послідовність подій, до яких усі ви причетні, мені так прикро. Я сподівалася, що ти отримаєш хоч якісь вказівки щодо цього, коли піднімешся в Тірнанокт. Вони не варті нічого, промовив я. Я не певен, чи вони мають хоч якусь цінність. Тоді навіщо? Я вивчав Віалу під новим кутом. Її обличчя досі не виражало нічого, а от права рука смикала, скубла і розгладжувала обивку дивана. Тоді, неначе злякавшись промовистості власних жестів, жінка облишила диван. Вона, вочевидь, була людиною, котра відповідала на своє запитання і хотіла б зберегти його в таємниці. «Так», – промовив я, – «я намагався виграти трохи часу. Ти знала про моє поранення?» Вона кивнула. «Я не гніваюсь на Рендома за те, що він розповів тобі», – сказав я. «Він завжди був схильним до різких висновків і ладен стати в оборону. Та й я сам такий. Маю поцікавитися, скільки він тобі розповів, бо від цього залежить і твоя безпека, і мій спокій». Існують речі, про які я підозрюю, але озвучити їх ще не встиг. Розумію. Складно оцінити те, що він міг приховати від мене, але зазвичай він повідомляє практично все. Мені відома твоя історія та й інші історії теж. Ще він розповів про те, що трапилося з ним, і його власні сумніви та підозри. «Дякую», – сказав я, сьорбуючи вино. «Мені легше говорити, коли я знаю відомі тобі речі». Зараз розкажу все, що трапилося від сніданку і до цієї миті. Так я і зробив. Поки я говорив, вона час від часу всміхалася, але мене не перебувала. Коли я закінчив, вона запитала. «Ти гадав, що згадка про Мартіна засмутить мене?» «Я підозрював, що це можливо», – відповів я. «Ні», – сказала вона. «Розумієш, я знала Мартіна в Ребмі, коли він ще був зовсім маленьким. Я була там, коли він ріс. Він мені тоді сподобався, навіть якби він не був сином Рендома, я все одно любила його. Мені до вподоби турбота Рендома, бо я сподіваюся, що його почуття з часом стануть їм обом у нагоді». Я похитав головою. «Не часто зустрічав я таких людей, як ти», – промовив я. «Радий, що це нарешті трапилося». Вона засміялася, а тоді сказала, «Ти ж також тривалий час був незрячим». «Так, це може... або злобити людину, або подарувати їй величезну насолоду від того, що вона мала. Мені не треба було пригадувати, що я відчував тоді, аби збагнути, що належу до людей першого типу, навіть якщо не брати до уваги обставини, за яких я постраждав. Мені шкода, але такий вже я. Мені дійсно прикро. «Це правда», – сказав я. «Ти щасливиця». Насправді це лише один зі станів свідомості. Кому як не повалити лутіні розуміти це? Вона підвелася. «Мене завжди було цікаво, який ти», – сказала вона.
Рендом описував тебе, але це інакше. Дозволиш? А вже ж. Вона підійшла ближче і, поклавши пальці на моє обличчя, м'яко вивчала його риси. Так, сказала вона, ти саме такий, як я й гадала. Я відчуваю в тобі напругу. Вона вже давно з тобою, хіба ні? Відтоді, як я повернувся до Амбера, вона так чи інакше зі мною. Цікаво, промовила вона, чи був ти щасливішим до того, як відновив пам'ять? Одне із запитань, на яке у мене немає відповіді, відповів я. Якби пам'ять не повернулася, я вже міг би бути мертвим. Але якщо на мить залишити це за облавом, то і в ті часи було щось, що рухало мене вперед, що хвилювало день у день. Я постійно шукав способів дізнатися, хто я такий або що я таке. Але був ти щасливішим чи нещаснішим, порівняно з тим, яким ти є зараз? Ні ти, ні інше, відказав я. Все якось збалансувалося. Це, як ти й припускала, лише стан свідомості, а навіть якщо і ні, я ніколи не зможу повернутися до того іншого життя. Тепер, коли я знаю, хто я такий, коли знайшов Амбер. Чому ні? Навіщо ти запитуєш мене про це? Я хочу зрозуміти тебе, сказала вона. Відтоді, як я почула про твоє повернення до Ребми, навіть ще до того, як Рендом розповів мені про тебе, я хотіла збагнути, що рухає тобою. Тепер у мене є така можливість, не право, лише можливість. Відчуваю, що можу говорити недоречні речі, незважаючи на свій статус. Просто запитати тебе. Мої губи скривилися у півусмішці. Гарно все обставило, сказав я. Побачимо, чи зможу я бути абсолютно чесним. Спершу мене гнала сюди люта ненависть. Ненависть до мого брата Еріка і моя жага трону. Якби ти спитала мене, щойно я повернувся, яке з цих почуттів сильніше, я б сказав, що бажання посісти трон. Однак зараз? Зараз доведеться визнати, що мотив був іншим. Я не розумів цього аж дотепер, але так і є. Ерік помер, і тепер від тих почуттів не зосталося нічого. Залишився трон, але я відчуваю, що моє ставлення до нього змінилося. Може так виявитися, що за нинішніх обставин ніхто з нас не має на нього права. Навіть якби суперечки всередині родини вщухли, я б все одно наразі від нього відмовився. Спершу я хотів би побачити стабільність в королівстві та знайти відповіді на деякі запитання. Навіть якби ті відповіді сказали, що ти не можеш сісти на трон? Навіть тоді. Тоді я починаю розуміти. Що? Що тут розуміти? Лорде Корвіне, мої знання щодо філософських підвалин цих речей обмежені, але наскільки я розумію, ти можеш знайти усе, що тобі потрібно в тінях. Це доволі довго мене гризло, і я ніколи уповні не розуміла пояснень Рендома. Якщо ви тільки забажаєте, кожен з вас може не просто мандрувати тінями, але й знайти для себе ще один Амбер, точнісіньку копію справжнього, де ви могли б панувати або ж насолоджуватися будь-яким іншим статусом, який ви тільки собі забажали. «Так, ми можемо знайти подібні місцини», – відповів я. «Тоді чому ніхто з вас не робить так, аби покласти край усім чварам?» «Тому що знайдена таким чином місцина лише здаватиметься схожою на наше королівство, але не більше. Ми – частина цього Амбера, так само, як він – частина нас. Будь-яка тінь Амбера може бути населена тінями нас самих, щоб вартувати хоча б чогось. Ми можемо навіть замінити цю тінь на самих себе, якщо вирішимо перебратися до готового королівства. Однак народ тіні не буде точною копією людей тут. Тінь ніколи не є тим, що її відкидає. Маленькі відмінності множаться, і вони насправді ще гірші, ніж відмінності великі. Так можна натрапити на цілу націю незнайомців. Найкраще порівняння, яке спадає мені на думку, таке – уяви, що ти зустрічаєш когось, хто дуже схожий на твого знайомого. Ти очікуєш, що він поводитиметься так само, як і твій знайомець. А ще гірше те, що ти поводитимешся з ним так, як поводився із тим іншим. Ти вдягаєш на нього своєрідну маску, а його поведінка зовсім не відповідає твоїм сподіванням. Це дуже неприємне відчуття. Я ніколи не любив зустрічатися з людьми, які нагадують мені когось іншого. Особистість – єдине, що не підлягає нашим маніпуляціям з тінями. Насправді, якраз це і допомагає нам відрізнити себе від власних тіней.
Ось чому Флора так довго сумнівалася щодо мене там, в тіні земля. Моя нова особистість була, ну, зовсім іншою. «Я починаю розуміти», – промовила Віала. «Це для тебе не просто Амбер. Це місце плюс все решта». «Місце плюс все решта. Це є Амбер», – погодився я. «Ти сказав, що твоя ненависть померла разом з Еріком, а твоя жага трону зменшилася через нові знання, які ти отримав». «Так воно і є». «Тоді, здається, я дійсно розумію, що рухає тобою». «Мною рухає жага стабільності», – сказав я. «Трохи допитливості і бажання помститися нашим ворогам». «Обов'язок», – вимовила вона. «Звісно ж». Я фиркнув. «Так, зручно обрамити все у ці шати», – сказав я. «Але, по правді, я не такий вже й лицемір. Навряд чи я настільки відданий син Амбера чи Оберона». «Твій голос видає тебе? Ти просто не хочеш, аби про тебе так думали». Я заплющив очі. Заплющив, аби приєднатися до неї в пітьмі, на мить пригадати світ, де пріоритетними були інші джерела інформації, а не світло. Я знав, що вона має рацію щодо мого голосу. Навіщо я настільки жорстоко розправився з ідеєю обов'язку? Я ж, як і будь-яка інша людина, люблю, коли мене хвалять за доброту, чистоту, шляхетність і розум. Коли ці риси в мене проявляються і навіть коли не проявляються. Що ж, мене так роздратувало, коли згадали про мій обов'язок перед Амбером. Нічого. Тоді що? Тато. Я більше не винен йому нічого, вільний від будь-яких зобов'язань. Зрештою, він і є винуватцем тепернішнього стану справ. Він породив цілий виплодок нас, не встановивши справедливого порядку престолонаступництва, жахливо поводився з усіма нашими матерями і сподівався від нас відданості та підтримки. Він забавлявся своїми фаворитами, а насправді забавлявся усіма нами, нацьковуючи нас одне на одного. А тоді раптом вплутався у щось таке, з чим не зміг впоратися, і поспіхом втік з королівства. Давним-давно Зігмунд Фройд дав мені знеболювальне проти нормального загального почуття огиди, такого звичного при спілкуванні з родиною. Щодо цього я не переймався, факти – це вже інше. Я не можу сказати, що не любив батька, оскільки він не давав мені приводу себе любити. Здавалося, що він працював у протилежному напрямку. Але годі. Я збагнув, що так дратувало мене у згадці про обов'язок, його об'єкт. «Ти маєш рацію». Я розплющив очі і поглянув на неї. «Я радий, що ти сказала мені про це». Я підвівся. «Дай мені руку», – попросив я. Вона простягнула мені свою правицю, і я підніс її до губ. «Дякую», – сказав я. «Ланч був дуже смачним». Я повернувся і ступив крок до дверей. Коли озирнувся, то побачив, що Віала почервоніла і всміхнулася. Її рука досі висіла в повітрі. Саме тоді я збагнув, чому Рендом змінився. «Щасти тобі», – сказала вона, тієї ж миті, коли стихли мої кроки. «І тобі», – сказав я, і швидко вийшов. Я мав намір побачитися з Брандом, однак чомусь ніяк не міг змусити себе це зробити. З одного боку, не хотілося зустрічатися з ним, коли голова у пені тупіла від втоми. А з іншого, розмова з Віалою стала найприємнішою подією, що траплялася зі мною останнім часом. Тож зараз я вирішив просто відпочити. Я піднявся сходами і пройшов коридором до своїх покоїв, пригадуючи, звісно, ніч замаху. Вставив новий ключ у новий замок. У спальні я зашторив вікна, аби післяобіднє сонце світило не так яскраво, роздягнувся і влігся у ліжко. Як і завжди, після стресу, коли очікуєш на ще більший стрес, сон довго не йшов до мене. Я перевертався, крутився, пригадував події останніх кількох днів. Інші спогади приходили з іще давніших часів. Коли я зрештою заснув, сновидіння були амальгамою із тих самих образів, а на додачу там іще з'явилася магічна картина, надряпана на дверях моєї старої камери. Було темно, коли я, прокинувшись, відчув, що справді відпочив. Напруга зникла, мої думки стали набагато спокійнішими.
На околицях свідомості навіть витанцьовувала крихта радісного збудження. Застигли на кінчику язика наказ, полагкотливе нагадування, що... Так, я підвівся, потягнувся за одягом і заходився вбиратися. Причепив на бік Грейс Вандір, згорнув ковдру і взяв її під руку. Ну, звісно ж. Мій розум очистився, а бік перестав нити. Я гадки не мав, скільки проспав, та не мав змоги це перевірити. Мені треба було дізнатися дещо набагато важливіше. Дещо, що мало трапитися зі мною давним-давно. І трапилося, якщо бути чесним. Насправді я це вже колись бачив. Однак розлам у часі та подіях витер усе з моєї пам'яті. Дотепер. Я замкнув кімнату за собою і попрямував до сходів. Свічки миготіли, і вицвілий олень, що вже багато століть вмирав на гобелені праворуч від мене, озирався на вицвілих псів, що переслідувало його так само багато століть. Іноді мої симпатії схилялися на бік оленя, хоча зазвичай я вважав себе гончаком. Я мусив відновити в пам'яті події тих днів. Сходи вели вниз. Звідти не долинало ані звуку. Отже, вже пізно. Добре. Ще один день минув, і ми досі живі. Можливо, навіть трохи розумніші. Достатньо розумні, щоб збагнути, ще стільки є речей, про які ми маємо дізнатися. Сподіваюся, принаймні, що так воно і є. Ось чого мені бракувало, коли, скорчившись, я сидів у своїй клятій камері і притискав долоні до випалених очей. Віала. Якби я хотів мати змогу хоч іноді поговорити з нею в ті дні. Але я вчився в огидній школі, і навіть поблажливіший курс не зміг би подарувати мені твого милосердя. І все ж таки, важко сказати, я завжди більше почувався псом, а не оленем, мисливцем, а не жертвою. Ти могла б навчити мене чомусь, що стишило б образу, вгамувало лють. Але чи було б це на краще? Ненависть померла одночасно з її об'єктом, так само, як і минула образа. Але озираючись назад, я запитую себе, чи впорався б я, якби ці почуття не підтримували мене. Я не зовсім певен, що вижив би без потворних товаришів, які знову і знову тягнули мене назад до життя та здорової психіки. Це тепер я можу дозволити собі розкіш подумати про себе як про оленя, але тоді таке припущення могло стати фатальним. Насправді я нічого не знаю напевно. Добра леді, і сумніваюся, що колись дізнаюся. Спокійна незручність на другому поверсі. Знизу долинає приглушений шум. Спіть міцно, леді. Поворот і знову вниз. Цікаво, чи Бранд уже збагнув, що великий момент настав? Можливо, ні. Інакше б він або Бенедикт вже зв'язалися зі мною. Хіба що вони втрапили в якусь халепу. Байдуже. Безглузду самому множити власні хвилювання. Справжні події самі повідомлять про себе в належний час, а мені вже обридло кружляти по колу. Нижній поверх. «Віле!» – гукнув я. «Рольфе!» «Лорде Корвіне?» Двоє стражів професійно виструнчилися, зачувши мої кроки. Їхні обличчя сказали мені, що все гаразд, але я все одно, задля годиця, перепитав їх. «Все тихо, мілорде, все спокійно», – відповів старший. «Дуже добре», – сказав я, і продовжив рухатися далі. Зайшов до мармурової обідньої зали та перетнув її. Він точно спрацює. Я був упевнений, якщо тільки час та волога остаточно не знищило його, і тоді... Я війшов до довгого коридору, де, припорошені пилом, стіни тиснули одна на одну з обох сторін. Темрява, тіні, мої кроки. Я підступив до дверей в кінці проходу, відчинив їх, ступив на платформу. Знову вниз, спіральним шляхом. Світло падало то з одного боку, то з іншого, до підземель Колвіра. Рендом мав рацію, вирішив я. Якщо зрізати всю гору аж до цього рівня, то подібність між тим, що лишиться і первинним лабіринтом, який ми бачили вранці, буде разючою. І знову вниз. Крутитися і петляти крізь пітьму. Вдалині розгледів сторожовий пост, підсвічений ліхтарями на кшталт театральних декорацій.
я спустився до підземель і попрямував туди. «Вечір добрий, лорде Корвіне», – промовила усміхнена худорлява покійницька постать, що притулилася до складського стележа і відпочивала курячу люльку. «Вечір добрий, Роджере, як справи у нижньому світі?» «Щури, кажани, павуки. Решта навіть не рухається. Цілковитий спокій. Тобі до вподоби твоя служба?» Чоловік кивнув. «Я пишу філософський роман із вкрапленнями горору та хворобливості. Працюю тут над частинами книги». «Місце дійсно пасує», – сказав я. «Мені знадобиться ліхтар». Роджер витягнув один зі свого стележа і запалив його свічкою. «А кінець буде щасливим?» Він знизав плечима. «Щасливим буду я. Я хотів сказати, чи переможу у тебе добро. Чи затягне герой до ліжка героїні, чи ти просто усіх повбиваєш?» «Навряд чи це було чесно», – сказав він. «Байдуже, можливо, я коли-небудь прочитаю написане тобою». «Можливо». Автор іронічно зобразив самого себе в романі. Я взяв ліхтар і пішов геть, попрямував туди, куди не ходив уже дуже-дуже давно. Відчув, що минуле досі відлунює в моїй свідомості. Невдовзі я, притиснувшись до стіни, знайшов потрібний мені коридор і ковзнув у нього. Далі треба було лише рахувати власні кроки. Ноги самі знали шлях. Двері до моєї колишньої камери були трохи відчиненими. Я опустив ліхтар на землю і обома руками розчинив їх навстіж. Рухалися вони зі стогоном і знехотя. Опісля я знову взяв ліхтар, високо підняв його і зайшов. Тіло відразу заніміло, а шлунок всередині мене стиснувся. Мене була пропасниця, тож ледь вдалося перебороти сильне бажання вискочити звідти і бігти світ за очі. Я навіть не припускав, що відреагую саме так. І кроку не міг ступити від важких оббитих міддю дверей, позаяк боявся, що варто мені зробити це, як вони захряснуться і замкнуться позад мене. На мить емоції, розбуджені в мені крихітною брудною таємницею, наближалися до майже цілковитого чистого жаху. Я змусив себе зосередитись на деталях, на отворі, що був моїм туалетом, на чернющій плямі, де я розвів багаття останнього дня. Провів лівою рукою по внутрішній поверхні дверей, знайшов канавки, які свого часу продряпав ложкою. Пригадав, якими були мої руки після того. Я нахилився, аби вивчити западини в дереві. Не такими й глибокими вони були, як здавалося мені тоді. Принаймні, якщо порівнювати з загальною товщиною дверного полотна. Лише тепер я збагнув, наскільки перебільшував ефект від мого кволого бажання вирватися на волю. Я ступив далі й уважно поглянув на стіну. Сутемрява. Пил та волога зробили свою справу, але я все одно міг роздивитися обриси маяка Кабри, який накреслив чотирма рисками ручкою від моєї старої ложки. Малюнок досі повнився магією, силою, яка зрештою перенесла мене на свободу. Я відвернувся і втупився в протилежну стіну. Шкіц, що постав переді мною тепер, зберігся ще менш, ніж зображення маяка, але його і малювали у скаженому поспіху при світлі моїх останніх сірників. Я навіть не міг розгледіти всі деталі, хоч моя пам'ять і доповнила зниклі тепер елементи. То була келія або бібліотека. Книжкові полиці вишукувалися вздовж стін, на передньому плані стіл, за ним глобус. Мені стало цікаво, що трапиться, якщо я зітру пил з ескізу. Поставивши ліхтар на підлогу, я повернувся до малюнка на іншій стіні. Краєм ковдри м'яко змахнув кілька порошинок з ділянки біля самої основи маяка. Лінія почіткішала. Я ще раз протер її, тиснучи на стіну трохи сильніше, і, на жаль, зітер десь дюйм риски. Ступив крок назад і відірвав широкий клапоть від ковдри. Скрутив те, що залишилося, у своєрідну подушку і вмостився зверху. Повільно та обережно я продовжив роботу над маяком. Потрібно було добряче потренуватися, перш ніж братися за інший начерк. За півгодини я підвівся і потягнувся, понахилявся в різні боки та помасажував затерті ноги.
те, що зосталося від маяка, було чистим. Прикро, але я знищив відсотків 20 шкіца, перш ніж уповні відчув структуру стіни і те, як саме з нею поводитися. Я сумнівався, що зможу зробити краще. Ліхтар зафиркав, коли я пересунув його на інше місце. Розгорнувши ковдру, я відірвав нову смугу, знову скрутив собі подушку, поклав її перед наступним малюнком і заходився працювати. Через деякий час я очистив сховані деталі. Я забув про череп на столі, аж поки обережний дотик ганчірки не відкрив його для мене знову. А ще проявився дальній закуток кімнати і високий підсвічник. Я відсунувся. Вельми ризиковано намагатися відтерти щось інше. А можливо, і не варто цього робити. Малюнок видавався таким самим, як і колись. Ліхтар блимнув ще раз. Клянучи Роджере, що той не перевірив кількість гасу, я підвівся, тримаючи джерело світла на рівні плеча ліворуч від себе. Я очистив свій розум від усього, окрім малюнка перед собою. Поки дивився на стіну, зображення проявило перспективу. Замить вона зробилася цілком тривимірною і розширилася, заповнивши все поле мого зору. Я ступив уперед і поставив ліхтар на край столу. Я швидко окинув поглядом навколишній простір. На всіх чотирьох стінах розташувалися книжкові полиці, жодних вікон. Двоє дверей в дальньому кінці кімнати ліворуч та праворуч, одні навпроти інших, перші зачинені, другі частково відчинені. Ще в кімнаті біля напіввідчинених дверей стояв довгий, завалений книжками та паперами стіл. Дивний, старовинний мотлох заповнив собою вільні місця на полицях та в чудернацьких нішах і заглибинах у стінах. Кістки, камені, кераміка, глиняні таблички, линзи, патички та інструменти невідомого призначення. На величезному килимі, здається, був зображений Ардабіль. Ардабіль – місто в Ірані, відомий центр килимарства. Я ступив крок у той бік кімнати, і мій ліхтар фиркнув знову. Я повернувся і взяв його. Тієї ж миті він згас. Я прогарчав якусь лайку і опустив руку. Тоді повільно обернувся, шукаючи хоч якесь джерело світла. Щось схоже на гілку коралів, кволо світилося на полиці в іншому кутку кімнати. Також бліда лінія світла виривалася з-під зачинених дверей. Я облишив ліхтар і попростував туди. Відчинив двері я так тихо, як тільки зміг. Кімната виявилася порожньою. Маленька позбавлена вікон комірка, яку ледь освітлювали дрібне жарево у втопленому в стіні огнищі. Кам'яні стіни кімнатки вигиналися наді мною аркою. Комін ліворуч, можливо, був природною нішею в стіні. У дальній стіні був масивний обитий залізом двері, а із замка стирчав великий ключ. Я взяв свічку з найближчого столу і пішов до комена розпалити його. Щойно я став на коліна, аби додати вогню майже зотлілим вуглинам, то почув м'який поступ десь біля дверного прорізу. Обернувшись, побачив, що він стоїть якраз біля порога. Горбань близько 5 футів на зріст. Волосся та борода виявилися навіть довшими, ніж я пригадував. Дворкін був одягнутий у нічну сорочку, що доходила йому до колін. Він тримав у руках олійну лампу. Темні очі вдивлялися у брудний комен. «Обероне!» – промовив він. «Невже час настав?» «Який час?» – м'яко запитав я. Він загиготів. «Тобто як це який? Звісно ж, час знищити світ!» А розділ 5. Я відвів світло від обличчя і стиха відповів. «Не зовсім, не зовсім». Дворкін зітхнув. «Ти досі не наважився». Він поглянув уперед і, схиливши голову на бік, перевів погляд на мене. «Чому ти завжди все псуєш?» – запитав він. «Я нічого не зіпсував». Він опустив лампу. Я знову повернув голову, але він зрештою зміг добре роздивитися моє обличчя і засміявся. «Кумедно, дуже-дуже кумедно», – мовив він. «Ти прийшов у подобі юного лорда Корвіна, мріючи пробудити в мені родинні почуття. Чому ж ти не обрав Бранда чи Блейза?»
Діти Клариси найкраще послужили нам. Я знизав плечима і підвівся. І так, і ні, відказав я, вирішивши підгодовувати його двозначностями доти, доки він прийматиме їх і відповідатиме. Так може зринути щось вельми цінне. До того ж, це простий спосіб підтримувати його у доброму гуморі. «А ти сам», – вів далі я, – «а яку маску обрав би ти?» «Ну, щоб заручитися твоєю приязнью, я прийму твою подобу», – мовив він і засміявся. Дворкін відкинув голову назад, і в сміху мій його вчувалася зміна, що відбувалася з ним. Його постать враз збільшилася, а обличчя пішло брижами, як вітрило, напнуте при сильному вітрі. Він випростався і неначе зріс, і навіть горб зник на спині. Риси обличчя змінилися, а борода потемніла. Було очевидно, що він якимсь чином проводить перерозподіл своєї ваги. Нічна сорочка, що сягала йому до кісточок, тепер навіть не прикривала гомілки. Він глибоко вдихнув, і його плечі розширилися. Руки видовжилися, схоже, на казанок черево сплюснулося і звузилось. Спершу він сягнув мені до плеча, а потім вище. Поглянув мені у вічі. Зараз вбрання доходило йому лише до колін. Горб повністю розсмоктався. Обличчя востаннє змінилося, а тоді завмерло. Сміх збляк до геготіння і завершився усміхом. Я розглядав трохи стрункішу версію самого себе. «Задоволений?» – запитав він. «Непогано», – відказав на те я. «Зачекай, доки я підкину кілька поліняк у комен. Я тобі допоможу». «Все гаразд». Я витягнув пару гіляк з підставки праворуч. Будь-яка затримка давала мені трохи часу на вивчення його реакцій. Оскільки я поринув у роботу, він сам підійшов до стільця і вмостився. Коли я зиркнув на нього, то помітив, що він зовсім не дивиться на мене, а розглядає пітьму. Я закінчив поратися з коменом, сподіваючись, що він скаже хоча б щось. Нарешті він так і зробив. «То що там трапилося з великим плетивом?» – запитав він. Я не знав, має він на увазі лабіринт чи якийсь хитрий татів задум, про який він нічого не знає. «Краще ти мені розкажи», – відказав я. Він знову гекнув. «Чому ні? Ти змінив свою думку, ось що трапилось», – заявив він. «З якої, на яку, як гадаєш?» «Не глузуй з мене. Навіть ти не маєш права глузувати з мене», – зауважив він. «Особливо ти». Я звівся на ноги. «Я не насміхався з тебе?» Я перетнув кімнату, щоб взяти іншого стільця, і поставив його біля комена навпроти Дворкіна. Вмостився. «Як ти мене впізнав?» – запитав я. «Мало хто знає, де я перебуваю. Це правда». «Чи багато вам беріть тих, хто вважає мене мертвим?» «Так, а інші гадають, що ти десь вештаєшся тінями». «Розумію. Як ти почуваєшся?» А він жорстоко усміхнувся у відповідь. «Тобто, чи досі я божевільний?» «Ти вкладаєш у моє запитання значно більше підтексту, ніж я сам». «Щось блякне, щось наростає», – відказав він. «Щось приходить до мене і знову зникає. Наразі я майже став собою. От тільки майже. Через шок від твоїх гостин, мабуть. Щось зламалося у моєму мозку, ти знаєш це. Інакше бути не могло. Тобі це також відомо». «Гадаю, так», – відказав я. «А чому б тобі не розповісти про все це мені знову? Від самого процесу розмови тобі може покращати, а я, можливо, почую щось, що пропустив. Розкажи мені якусь історію». Знову регіт. «Яку забажаєш? Що тобі більше до вподоби? Мій політ з хаосу на цей маленький негаданий острів у морі ночі? Мої міркування над проваллям? Откровення лабіринту в прикрасі, що висіла на шиї єдинорога? Як я відтворив той лабіринт блискавицями,
лірою і кров'ю, доки наші розгнівані батьки шаленіли від люті. Як надто пізно було кликати мене назад, адже полум'яна поема вже викорбувала перший рядок у моєму мозку, заражаючи мене волею творіння. Запізно, запізно. Охоплений звереднілою хворобою, недосяжною, ні для їхньої допомоги, ні для сили, я планував і створював, вражений новим собою. Ти б хотів ще раз почути цю казочку? Чи може розповісти про лікування? Мій мозок хвилів від підтекстів, які жменями розсипав Дворкін. А я не міг визначити, говорить він буквально чи метафорично, чи просто ділиться параноїдальними мареннями. Але те, що я хотів почути, мав почути, було ближчим до сьогодення. Тож, розглядаючи примарний образ самого себе, від якого долинав примарний голос, я мовив: «Розкажи мені про лікування». Дворкін з'єднав кінчики пальців між собою і заговорив через цей імпровізований гучномовець. «Я є лабіринт», – мовив він. «Навсправшки, пронизуючи мою свідомість, щоби набути форми, новостворений Амбер увібрав у себе частину мене, а я – частину його. Одного дня мені спало на думку, що я водночас і є лабіринтом, і собою, а візерунку, набуваючи своєї суті, довелося стати ще й Дворкіним. Породження цього місця і цього часу призвело до взаємних змін. В цьому його сила і слабкість водночас. І збагнув я, що шкода, завдана лабіринту, обов'язково позначиться на мені, а шкода, завдана мені, позначиться на долі лабіринту. Мене по-справжньому не можна було вигнати, адже мене захищає лабіринт, і водночас хто, крім мене, міг би завдати шкоди йому самому? Неймовірна замкнена система, слабкість якої відбивається її силою. Він змовк. Я прислухався до тріскотіння вогню, не знаючи, до чого прислухався він сам. «Я помилився», – зрештою промовив він. «Все виявилося так просто. Моя кров, якою я намалював лабіринт, могла ж і знищити його. Та знадобилися роки, щоб збагнути, що це може зробити і кров моєї крові. Ти міг використовувати його і змінювати, і третє покоління так само». Те, що Дворкін – наш дідусь, сюрпризом для мене не стало. Чомусь мені здавалося, що я знав про це дуже давно. Знав, але не озвучував. І попри все, це ставило більше питань, ніж давало відповідей. Відшукали ще одне покоління предків. Починаємо заплутуватися. Тепер я ще менше розумів, ким же Дворкін був насправді. Додайте до цього факту те, що він і сам визнавав. Це ж історія божевільного. «Але щоб полагодити його», – мовив я. Він самовдоволення гикнув. І моє власне обличчя смикнулося переді мною. «Невже ти втратив смак до того, щоби бути володарем живого вакууму, королем хаосу?» – запитав він. «Можливо», – відказав я на те. «Присягаюся єдинорогом, твоєю матір'ю, я знав, що все скінчиться саме цим. Лабіринт настільки ж сильний, як і велич королівства. Чого ж ти тоді бажаєш?» «Зберегти королівство». Він похитав своєю моєю головою. «Значно простіше буде зруйнувати все і почати спочатку, як я часто казав тобі раніше». «Я впертий, тож поясни мені ще раз». Я спробував наслідувати татову різкість. Він знизив плечима. «Знищимо лабіринт і знищиться Амбер, а також усі тіні навколо нього. Дай мені дозвіл знищити самого себе в центрі лабіринту, і ми зруйнуємо його. Дай мені дозвіл і своє слово, що тоді ти візьмеш камінь, який містить есенцію порядку, і створиш новий лабіринт, чистий, яскравий і незаплямований, вималювавши його власним єством,
доки легіони хаосу намагатимуться відволікати тебе звідусіль. Пообіцяй і дай скінчити це вже, адже я й сам зламаний, тож волів би радше вмерти заради ладу, аніж жити для нього. Що скажеш на це тепер? Чи ж не краще полагодити те, що маємо, аніж зруйнувати роботу мільярдів років? Бо я гус, вигукнув він, зірвавшись на ноги. Я знав, що ти знову скажеш це. І все ж, чому ні? Він взявся міряти кроками кімнату. Скільки разів ми вже обговорювали це? Запитав він. І нічого не змінилося, ти боїшся спробувати. Можливо, зауважив я. Але чи не здається тобі, що те, чому ти стільки віддав, вартує кількох зусиль? Додаткової жертви, якщо існує ймовірність врятувати його. Ти досі не розумієш, мовив він. Я не можу не вважати, що зламану річ краще зруйнувати і замінити на нову. Природа моєї внутрішньої травми така, що я не можу розраховувати на ремонт. Я сам пошкоджений таким чином. Мої почуття наперед визначено. Якщо камінь може створювати новий лабіринт, чому б не скористатися ним для ремонту старого і покласти край нашим бідам, зціливши твій розум? Він наблизився і став переді мною. «Де твоя пам'ять?» – запитав він. «Ти ж знаєш, що в мільярди разів складніше залагодити пошкодження, аніж почати все спочатку. Навіть каменю значно легше зруйнувати все, ніж ремонтувати. Чи ж ти забув, як воно все там?» Він вказав на стіну позаду себе. «Хочеш знову піти туди і подивитися?» «Так», – сказав я, – «хотілося б. Ходімо». Я підвівся і глянув на нього згори вниз. Коли він гнівався, його контроль за власною формою зникав. Він уже втратив 3-4 дюйми зросту, риси мого обличчя знову ставали гномічними, а помітний горб, що ріс між його плечима, вже почав проявлятися, коли він вказав на стіну. Він уважно вдивлявся в моє обличчя, і його очі розширилися. «Ти справді хочеш цього?» – мовив він за мить. «Гаразд, ходімо». Він повернувся і рушив до великих залізних дверей. Я пішов за ним. Обома руками він повернув ключ, а тоді наліг на нього всією вагою. Я рушив вперед, щоби допомогти йому, але він відкинув мене з надзвичайною силою, перш ніж востаннє штовхнути двері. Ті заскриготіли і посунули назовні, відчинившись навстіж. І тут мене вразив дивний, але знайомий запах. Дворкін зайшов всередину і спинився. Схопив щось схоже на високий ціпок, який стояв праворуч біля стіни. Кілька разів він ударив ціпком об землю, і його верхній кінець замерехтів. Смолоскип сяяв доволі яскраво, відкриваючи моєму погляду вузький тунель, яким ми рухалися. Я йшов за старим, а коли тунель розширився, то зміг рухатися з ним пліч-опліч. Запах став інтенсивнішим, і я мав ось-ось його впізнати. Бо ж іще не так давно, за 80 кроків, наш прохід повернув вгору і ліворуч. Тоді ми пройшли крізь маленьку, схожу на відросток, ділянку. Її вкривали розтрощені кістки, а зі скелі за кілька футів над підлогою стирчало велике залізне кільце. До нього було примоцовано мерехтливий ланцюг, що впав на підлогу, і неначе стрічка розплавленого металу тік у пітьму. Прохід знову звузився, і Дворкін вкотре пішов першим. Невдовзі він різко повернув, і я почув бурмотіння. Коли я сам повертав, то заледве не врізався в нього. Старий припав до землі і масав щось лівою рукою в темній розколені. Почувши тихе крукання і помітивши ланцюг, що зникає в отворі, я збагнув, що це і де ми. «Гарний віксер!» – почув я голос старого. «Я далеко не йду. Все гаразд. Гарний віксер! Ось тобі дещо погризти!» Звідки він витягнув щось для годівлі звіра,
Я гадки не мав. Але багряний грифон, до якого я підійшов достатньо близько, щоб розгледіти, піднявся зі свого лігва і прийняв подарунок, хитнувши головою і закрумкавши. Дворкін вищирився до мене. «Здивований?» – запитав він. «Чим?» «Ти гадав, що я його боюся. Гадав, ніколи не станемо друзями. Ти посадив його сюди, щоб тримати мене подалі від лабіринту». «Я колись таке казав?» «Ні, але ж я не дурень». «Сприймай це, як хочеш», – відказав я. Він гикнув і підвівся, рушив далі коридором. Я подався за ним. Тунель знову почав підніматися вгору. Стеля повищала, а коридор розширився. Зрештою, ми прийшли до входу в печеру. На мить Дворкін закляк, виставивши перед собою ціпок. Доки я розглядав його, силует на тлі нічного неба, чистий солоний бриз очистив від мускусного запаху мої ніздрі. Ще мить, і він рушив далі, ступивши крок у світ небесних стежерів і блакитного оксамиту. Я йшов за ним, кинувши короткий зачудований погляд на неймовірний краєвид. І справа була не тільки в зорях, що над природньо мерехтіли у безмісячному безхмарному небі, і не тільки в межі між небесами і морем, яка враз повністю зникла. Лабіринт яскрів ацетиленовою блакиттю на тлі цього небомор'я, і всі зорі вгорі, збоку і внизу впорядкувалися з геометричною точністю, утворюючи фантастичне переплетене мереживо, яке більше за все решта створювало враження, немовби то ми зависли посеред космічної павутини, справжнім центром якої є лабіринт, а все решта – промениста сітка чіткої послідовності його буття, зміни розташування. Дворкін спускався до лабіринту просто до краю з почорнілою ділянкою. Він провів над нею своїм ціпком і повернувся до мене, коли я підійшов ближче. «Ось вона», – оголосив він. «Діра в моїй свідомості, я не можу більше мислити крізь неї, тільки навколо. Я більше не знаю, як саме можна полагодити те, чого мені бракує. Якщо ти гадаєш, що знаєш, то щоразу повинен бути готовим до негайного знищення, коли переходиш знищену частину лабіринта. Тебе знищить не темна пляма, а сам лабіринт. Адже ти обірвеш маршрут. Камінь може врятувати тебе, або ні, я не знаю. Але простіше не ставатиме. З кожним проходженням долати лабіринт буде все складніше, а твої сили поступово танутимуть. Востаннє, коли ми говорили про це, ти злякався. Хочеш сказати, що відтоді ти змужнів? Можливо, відказав я. А іншого виходу ти не бачиш? Я знаю, що можна почати все з чистого аркуша, бо вже робив так. А іншого шляху, крім цього, я не бачу. І чим довше ми чекаємо, тим ситуація погіршується. Чому б тобі не сходити за каменем і не позичити мені свій клинок, сину? Кращого виходу я не бачу. Ні, відказав я. Я маю знати більше. Розкажи мені ще раз, як було завдано шкоди? Я досі не знаю, хто з твоїх дітей пролив кров на цій плямі, якщо ти про це, але лихо скоєно. Нема чого вже зупинятися на цьому. Темні частини нашого єства значно сильніше проявилися в них. Можливо, вони надто близькі до хаосу, з якого ми постали, а над силою волі для здолання його вони не працювали. Я гадав, що з них вистачить ритуалу проходження лабіринтом. Не міг вигадати нічого сильнішого. І все ж він виявився за слабким. Вони постали проти всього, вони хочуть зруйнувати сам лабіринт. Але якщо нам вдасться почати все спочатку, то чи не повторяться ці події самі собою? Не знаю, але чи маємо ми вибір, крім поразки і повернення до хаосу? А що трапиться з нами, якщо ми почнемо все спочатку? Він надовго змовк, а тоді знизав плечима. Не знаю. А на що буде схоже інше покоління? Він гикнув. Як можна відповісти на таке питання? Гадки й не маю. Я витягнув скалічений козир і передав йому.
Він розглядав його у світлі свого ціпка. «Гадаю, це Мартін, син Рендома», – мовив я. «Його кров пролита тут. Гадки не маю, чи він досі живий. Яким, на твою думку, він міг би стати?» Він перевів погляд на лабіринт. «То он який предмет прикрашав його», – мовив він. «Як ти дістав цю карту?» «Мені її дали», – ухилився я. «Це ж не твоя робота, правда?» «Звісно ж ні. Я ніколи не бачив цього хлопчину. Але ж це дає відповідь на твоє запитання, хіба ні? Якщо є інше покоління, твої діти знищать його». «Як ми знищимо їх?» Наші погляди перетнулися. «Відколи це ти раптом став дбайливим татусем?» – запитав Дворкін. «Якщо не ти створив цей козир, тоді хто?» Він зиркнув на карту і легенько стукнув по ній нігтем. «Мій найкращий учень, твій син Бранд. Це його манера. Бачиш, що вони виробляють? Щойно здобувають трохи сили. Чи віддав би хтось із них своє життя, щоби зберегти королівство і відновити лабіринт?» «Гадаю так», – мовив я. «Можливо, Бенедикт, Джерард, Рендом, Корвін». «На Бенедикті лежить тавро прокляття. Джерард має волю, проте не має розуму. Рендому бракує сміливості та впертості. Корвін? А хіба він не підпав під неласку і не зник з поля зору?» Я подумки повернувся до нашої останньої зустрічі, коли він допоміг мені втекти з камери до кабри. Певно, він мав щодо цього свою думку, зовсім не знаючи про обставини, за яких я в тій камері опинився. «Саме тому ти прибрав його личину?» – продовжував він. «Щоб дорікнути мені, знову випробовуєш мене?» «Він не підпав під неласку і не зник з поля зору», – відказав я. «Хоч і має ворогів як в родині, так і поза її межами. Але він піде на все, аби врятувати королівство. Як ти оцінюєш його шанси?» «Він давно тут не з'являвся?» «Так. Тоді він міг змінитися. Я не знаю». «Я гадаю, він змінився. І знаю, що він дуже хотів би спробувати все полагодити». Дворкін знову поглянув на мене і більше не відривав погляду. «Ти не Оберон», – нарешті мовив він. «Не він. Ти саме той, кого я бачу перед собою. Не більше і не менш. Зрозуміло, я не знав, що тобі відомо про це місце. Стало відомо нещодавно, коли я вперше сюди потрапив. Мене привів Єдин Ріг». Очі його розширились. «Це дуже цікаво», – мовив він. «Минуло стільки часу. То як щодо мого запитання?» «Ага, запитання? Якого запитання?» «Мої шанси, як ти гадаєш, чи зміг би я полагодити лабіринт?» Він повільно підійшов, простягнув правицю і поклав її мені на плече. Водночас ціпок, який він тримав в іншій руці, нахилився за фут до мого обличчя, але тепла я не відчув. Старий поглянув мені у вічі. «Ти змінився», – через певний час сказав він. «Чи достатньо, щоб виконати це?» – запитав я. І він відвів погляд. «Можливо, достатньо, щоб варто було спробувати», – відказав він, – «навіть якщо ми приречені на поразку». «Чи допоможеш ти мені?» «Я не знаю», – відказав він, – «чи мені це до снаги. Ця маячня з моїми настроями і думками, вона то охоплює мене, то зникає. Навіть зараз я відчуваю, як звіюється частина самоконтролю, можливо, через збудження. Нам краще повернутися всередину».